Вітаю, друзі! Мене звати Тато Justify, а це канал Брудна Стіна. І сьогодні я починаю дуже незвичний для мене формат. Як ви знаєте, книжки я тут ще не читав, але сьогодні, мабуть, почнемо. Це буде новий цикл, який я назвав «Українська спадщина», де я намагатимусь зібрати всі відомі мені книжки давнини, які пов'язані з нашою міфологією, язичництвом, приходом сюди християнства тощо, та зачитати їх вам. Я довго думав над тим, як написати сценарій про українську міфологію, а потім зрозумів, що ніхто краще не розповість нам про нашу міфологію, ніж ті, хто особисто їздив по селах та містах нашої країни та досліджував наше з вами минуле. Текст цієї книжки був мною навмисно мінімально перероблений для більш комфортного читання та споживання на Ютубі. Зараз я поясню чому. Річ у тому, що ця книжка була написана у далекому 1876 році. Саме так, сьогодні я буду читати книжку, яку було видано 150 років тому. Ну і так як книжка дуже стара, її для сприйняття сучасними глядачами треба було трішечки модернізувати. Не подумайте, що я прям все тут переписав. Ні, у тексті я майже нічого не змінював, лише деякі терміни та словосполучення. До прикладу, термін «арійська нація» так у давнину називали індоєвропейські народи, ну або слово на букву «Ж», яким називали євреїв. Також мною були замінені деякі малоросійські терміни, які ми сьогодні не вживаємо, а також мною були прибрані усі згадки немитої Росії, яких, на моє здивування, була всього парочка. А от Білорусь я з вашого дозволу залишу, бо в нас з ними дійсно багато спільного у плані міфології та минулого. Втім, ворогами вони для нас зараз є не меншими, ніж росіяни, тож відповідальність з них знімати ніхто не збирається. Ще я хочу додати, що коли я буду казати «тепер» або «у наші часи», це частіше за все буде означати саме 19 сторіччя, тобто часи, коли була написана ця книга. Ну і без ілюстрацій я вас, а вже ж, не залишу. А тепер інформація про збори. Я знаю, що інтро дуже довге, але вас попереду чекає ще 4 години гарного, я сподіваюсь, контента. У нас сьогодні 2 збори. Перший збір на 3-й армійський корпус, де ви можете виграти хату за 300 гривень. Конверт ось тут. Другий збір для моїх знайомих, які збирають зараз на швидкі. Там ви нічого не виграєте, але врятуєте декілька життів. QR-код ось тут. Перший збір, як ви зрозуміли, на знищення ворогів, а другий збір на порятунок наших бійців та на їхню евакуацію. Обирати вам, вся інформація в описі до цього відео, долучайтесь. На цьому з інтро все. Дякую всім спонсорам цього каналу та нашим героям військовим за те, що боронять Україну, зберігаючи всю цю спадщину від знищення. Ну а зараз саме час підписатися на канал, щось написати, щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. Це Брудна Стіна, і ми починаємо. Український народ – один із молодших синів великої родини індоєвропейських народів. Його міфологія так і не встигла розквітнути належним чином, адже дуже раннє християнство, яке прийшло у Київ разом із візантійською духовною культурою, перехопило і зупинило її саме в процесі формування. Християнство повернуло духовне життя українців на інший шлях і знищило багато того, що сьогодні мало б величезну цінність для науки. До нашого часу дійшли лише уривки прадавніх вірувань, те, що зберіглося в народній пам'яті, передаючись із уст в уста від бабусь до онуків. Але попри те, що християнські догмати і мораль глибоко ввійшли в повсякденне життя, давнє язичництво серед людей не зникло і досі. Воно живе у звичаях та обрядах, у колядках і щедрівках, у веснянках та купальських піснях, у дитячих іграх, приказках, забобонах і лікувальних практиках сільських знахарок. Основа давньої української міфології така сама, як і в інших індоєвропейських народів. Це були небесні явища, які найбільше вражали уяву та думку людей. Небо всіяне зірками, сонце, місяць, вранішня і вечірня зоря, хмари, дощ, вітер, роса, грім і блискавка. Усе це передусім привертало увагу, хвилювало фантазію і пробуджувало розуми українців значно раніше, ніж земля і все земне. Ще сильніше людську уяву зачіпали зміни пір року – літо і зима, тепло і холод, день і ніч, світло і темрява, вічна боротьба світлих і темних сил на небі. Чорні снігові хмари і холодні вітри здавалися людям лихими силами. Ясне сонце, тепло, грім і блискавка навпаки, добрими та світлими, тими, що мусять постійно боротися зі своїми темними ворогами.
Вони мали слабнути, падати, інколи ніби навіть помирати, але знову повертатися і воскресати перед очима людей, несучи на землю нове життя. Обдарований гострим розумом і багатою уявою, давній українець не міг залишатися байдужим до небесних явищ. Переляканий їхньою силою і вражений їхньою красою, він прагнув якось приручити грізні стихії, небезпечні для щоденного життя, і водночас милуватися світлими, добрими силами неба, що приносили тепло і урожай. Метою давньої української віри, як і вірувань багатьох інших народів, була практична користь. У її основі лежав природний людський егоїзм. Давні українці славили світлі небесні сили і намагалися задобрити темні, щоб домогтися їхньої прихильності. Вони прагнули змусити всі сили природи служити собі. Люди молилися небові, щоб отримати від нього дощ, тепло, росу та гарну погоду, і водночас відвернути холод, негоду і хмари. Як видно з обрядових пісень, давнім українцям хотілося прихилити до себе небесні сили, аби мати густі копиці на полі, багато роїв у пасіці, багато ягнят, телят та лошад. Вони просили, щоб мороз не побив жито й пшеницю, щоб дерева в садку добре родили, а птиця у дворі плодилася. Отже, виходить, що давнє українське язичництво було так само практичним, як вірування індусів, греків та інших народів, які у своїх молитвах насамперед просили богів про земне благополуччя. Форми, у які виливалася давня українська міфологія, були реальними образами, запозиченими із земного життя. Адже земля була поруч, під носом, тоді як небо здавалося далеким, таємничим та прихованим. Молодій, ще слабкій людській душі було важко мислити абстрактно та логічно, і саме тому вона зверталася до фантазії і уявляла небесне через видимі картини, а не через якісь абстрактні поняття. Так само, як у всіх інших народів, релігія в українців передувала науці та філософії. Усі образи для своїх вірувань давні українці брали з природи, яка огортала їхнє життя з усіх боків. Як і інші народи стародавнього світу, вони почали переносити земні явища на небесний рівень. Через це в їхній міфології все, що насправді відбувалося на небі, наче відтворювалося і на землі, в образах звичних і зрозумілих людині. Найдавніші українські міфи виникали у геоморфічній, а значить і в зооморфічній формах, хоча зооморфних мотивів у нас зберіглося дуже мало. Для давніх українців небо могло здаватися то полем, то морем, то навіть кленовим листком, на якому написані сонце, місяць і зірки. Хмари нагадували їм ліси, діброви, скелі або ж ватаги овець та іншої худоби. Зірки бачилися як густі копиці на полі чи листя, що пливе по воді. Сонце уподібнювали до сокола, а блискавку до терну чи палаючого тернового куща. Антропоморфічні мотиви в українській міфології виступають досить чітко, хоча й не досягли такого розвитку, як у деяких інших стародавніх народів. Чим вищого рівня досягав народ у своєму суспільному розвитку, тим складнішу він з часом вибудовував антропоморфну міфологію, переносячи на небесних богів форми родинного, побутового та соціального життя. Так з'явилися цілі покоління богів та їхні родоводи, цілий світ духовних істот, створений народом, що мав високі форми побуту і культури. Окрім того, кожен народ накладає на своїх богів печатку власної національності. Ну хто не впізнає самих греків у грецьких богах, тих матеріальних, естетичних, хитрих та лукавих олімпійцях? Грецький Олімп – це сама Греція, перенесена з Гелади на височінь неба, бо кожен народ творить богів під себе, за власним смаком, відповідно до свого характеру. Так що ж Україна? В українській міфології проступають давні форми пастушого і патріархально-хліборобського побуту. За народними творами можна здогадатися, що українці переносили на небо образ родини. Серед божеств колядок найчастіше бачимо батька-господаря, матір-господиню, доньку-панну та сина красного панича. Видно, що народ любив уявляти своїх богів у найулюбленішій для себе формі – у вигляді заможньої селянської родини хлібороба. Улюблений сюжет українських колядок і щедрівок – це опис господарства – воли, корови, вівці, бджоли, поле вкрите густими копицями тощо. У деяких міфологічних образах, певно, пізнішого походження, видно навіть відблиски княжої доби. Так, давнього бога грому описують уже як воїна, князя або княжого сина з дружиною, а жіночих божеств – як княгинь або княжих доньок. Ба більше, в деяких колядках міфологічна основа настільки переплетена з історичними рисами, що інколи важко відділити одне від одного. З приходом християнства в давню українську міфологію увійшов іще один шар – християнський.
Старих богів почали ототожнювати з Христом, Святим Петром, Миколаєм та Богородицею. Таким чином, події християнської священної історії почали змішуватися з давніми поганськими міфами. Форми українських міфів мають одну дуже характерну рису – вони близькі до природних земних образів. Ми не бачимо в народній фантазії потягу до потворних, гіпертрофованих, неестетичних велетнів, тих головатих та ротатих чудовиськ із неприродними інстинктами, які так любить німецька чи та ж росіянська міфологія. Український народ у своїх міфах тримається міри. Його фантазія не прагне переступати межу природності, вона любить правду та красу. Можна навіть сказати, що часто міфічні образи описуються майже так само, як у християнських акафістах описують красу святих, настільки, що автор часом не знає, до чого ще прирівняти їхню красу та святе життя. Не дивно, що найбільший матеріал для досліджень української міфології дають колядки і щедрівки, які співають на Різдво та на свято Святого Василя, або ж на Новий рік. У Білорусі колядки співають також і на Великдень, там вони звуться волочовними піснями і фактично нічим не відрізняються від українських різдвяних колядок. Волочовні пісні на Великдень існували і в Україні, як свідчать літописи, але з часом вони зникли, лишився лише сам звичай волочіння. І навіть тепер у деяких місцях малі хлопці, а інколи і парубки, ходять на Великдень по хатах і вітають господарів віршами на честь Христа. Саме ці вірші подекуди й досі називають волочінням. Щодо самого слова «коляда», то його походження й досі не зовсім ясне. Важко погодитись, що воно прийшло від латинського «календая», назви перших днів кожного місяця в римлян. Народ дуже дбайливо ставиться до власних звичаїв, а особливо до обрядових пісень, щоб так просто замінити давнє ім'я на нове, принесене здалека та ще й з Риму. Та й духовенство навряд чи прийняло б таку зміну. Сьогодні в Україні словом «коляда» називають або винагороду, яку дають колядникам, або могарич, який ті випивають за зібраний колядований дохід. Але у давнину, ймовірно, колядами називалися самі божества світла і тепла, свята яких припадали на зимові святки. Колядки мають у собі сліди дуже глибокої давнини, бо являють собою усну традицію нашого народу та передавались від покоління до покоління саме у вигляді пісень. Насправді серед них багато християнських або історичних пісень, що не становлять цінності для вивчення міфології. Але є й такі, що лише злегка християнізовані. Від християнства в них лишилися хіба що імена Христа, Богородиці чи Святого Петра, а є й зовсім міфічні, у яких відчувається подих незбагненно давнього часу. Колядки та щедрівки були релігійно-обрядовими піснями, які співали на свята богів світла та тепла. Вони були своєрідними догматиками, тропарями і кондаками в честь світлих небесних сил. У них, як і у зерні, збереглися найдавніші язичницькі уявлення, бо народ найсильніше береже саме релігійні обряди та священні пісні. Саме їхня віршована форма оберігала їх від надмірних змін, у першу чергу від витівок вільної фантазії стародавніх українців. І сьогодні, попри те, що деякі сільські священники забороняють співати їх у селах, народ усе одно їх виконує по хатах, хоча й не ходить колядувати до самого духовенства. Саме тому колядки мають перевагу над усіма іншими усними народними творами. Окрім колядок і щедрівок, багато міфологічного елементу зберегли також самі обряди Різдва, свята Василя, водохреща, весняні забави і веснянки, купальські пісні, приказки та народне знахарство. Казкам же для дослідження давньої міфології ми надамо найменше ваги. Хоча їх основа і міфологічна, проте в них надто багато побічних нашарувань – побутових, християнських, жартівливих, моральних тощо. Коротше, якщо коротко, то у казках повно вигадок народної фантазії, а нам воно не треба. Будувати на казках давню міфологію – це те саме, що писати історію якогось народу лише за історичними романами. Хто вгадає, де там правда, а де вигадка? У казках важить лише самий ґрунт, безперечно міфологічний, сама канва, на яку народ понашивав безліч чудес. Але навіть у цій тканині нам треба вміти знаходити тільки найтовстіші нитки справжньої міфології. Казки – це ніби музичні варіації на давні міфічні теми. Інколи вони затуляють первісну тему, а інколи навпаки прояснюють її. Тож колядки – це одна з найдавніших і найглибших міфологічних формацій, а казки – найпізніша. Таким чином, у казках за правдиво міфологічне можна вважати лише те, що знаходить підтвердження в інших, давніших народних усних творах.
давніх наддніпрянських слов'ян, предків українського народу, було багато богів, однак знаємо ми про них дуже мало. У літописах зберіглися переважно імена та кілька коротких згадок, які лише натякають, якими були ті божества. Наші предки вірили у Сварога, бога вогню, у Дажбога, бога сонця, у Перуна громовержця, у Леля, Велеса, покровителя товару, Коляду, Стрибога, а також у дивів, рожаниць і русалок. Сьогодні в усній традиції ледве вдається знайти бодай кілька імен давніх богів, згаданих у стародавніх літописах. Наприклад, на Закарпатті збереглися приказки «Перун биття розтраскав» або «Коби не Перун, многі би не хрестилися». На сході України кажуть «Ой леле мені, ой лелечко мені» від імені Леля, а у веснянках співають про ладу «Благослови мати, ой мати лада, мати весну закликати». Та всі ці слова давно втратили зміст, народ їх повторює, вже не знаючи, що за ними стоїть, бо українці майже повністю забули своїх давніх богів. Однак у колядках, щедрівках та інших народних творах ще й досі зберіглося стільки міфологічного елементу, що, зібравши докупи розсіяні прикмети, можна відтворити кілька образів цих давніх світлих істот. У колядках і щедрівках колядники прославляють господаря дому, його жінку, сина та доньку, ніби звичайну земну родину, для якої вони співають різдвяні пісні. В інших колядках прославляють Христа, Діву Марію, пророка Іллю, святого Василя та святого Петра. Якщо відкинути чисто християнські колядки, що нагадують різдвяні тропарі і стихири, і відкинути ті сучасні, де просто прославляють селянську чи княжу сім'ю, ми знайдемо чимало пісень, у яких сім'я господаря описується такими барвами і ознаками, що їх не можна застосувати ані до родини українського хлібороба, ані до сім'ї давнього князя чи гетьмана. Ті дивовижні риси і сяючі барви пасують лише до міфічних істот прадавньої України. На їхню честь народ співав колядки і щедрівки ще у доісторичні часи. У цих піснях постає родина світлих богів – пан-господар, господиня, їхня донька Панна та син Красний Панич. Хто вони насправді, стає зрозуміло з іншої небесної в лапках сім'ї, яку колядки згадують безпосередньо. Це місяць, сонце, зоря і разом з ними дрібен дощик. В одній колядці прямо сказано про цю небесну родину. Там розбійники в горах питають Івана, хто він за родом, а він відповідає: «Батько мій – ясний місяць, мати – ясне сонце, сестра – ясна зоря, а брат – сивий соколонько». В інших колядках замість сокола при небесній сім'ї виступає дрібний дощик, усі вони називаються богами. У піснях вони гостюють у пана господаря та сидять у нього на подвір'ї за багатими столами. Зібравши докупи всі розкидані ознаки з колядок і щедрівок, можемо окреслити такі типи давніх світлих богів українського народу, як пан-господар, богиня сонце, богиня зоря, бог-громовик, богиня хмара та богиня весна. А місяць часто змішується за ознаками з образом пана господаря. Давайте про нього і поговоримо. У колядках пан-господар змальований у таких барвах, що їх неможливо застосувати до жодного реального господаря, ані селянського хлібороба, ані князя. Пан-господар величний, красивий, багатий і гордий. Він живе на високій горі, на широкому світлому дворі. Його двір стоїть на 7 стовпах, обгороджений золотим терном і має дорогі різьблені золоті ворота. На його дворі калинові та золоті мости, а також безліч накритих столів. Він сидить за тими столами, рахує гроші і чекає на гостей. Слуги стоять довкола, тримаючи шапки в руках. Перед ним горять золоті свічки, стоять золоті кубки з вином та лежать колачі з ярої пшениці. Сорочка на ньому тонка, як листок, біла, як сніг, випрана в Дунаї, висушена на Туровому розі, випрасована в церкві. Їздить він на білому коні, але в колядках його рідко зображують як воїна. Частіше він сидить за столами, задуманий і схиливши голову, або сидить у церкві. Через калинові та золоті мости до нього приходять у гості ясне сонечко Боженько, місяць, зоря та дрібний дощик. А сам господар переходить через Дунай по Калиновому мосту до раю. Там його зустрічають ангели, несуть до церкви, кладуть біля престолу, де ангели служать для нього службу. На його дворі на вершині гори стоїть дивовижна церква з 3 вікнами, у які світять місяць, сонце і зорі. Ба більше, у цій церкві службу править сам Син Божий.
Під такими барвами легко впізнати давній міфічний образ світлого бога. Пан Господар – це не воїн, а радше поважний, похилий чоловік, спокійний і смутний. Він любить сидіти, відпочиває, навіть ангели носять його на руках. Він ясний, але не такий сліпучий, як інші міфічні постаті. Уся обстава його двору має чисто міфологічний характер, скрізь золото, так само як на небі золото сяє у зірках, місяці, сонці і блискавці. Золота тернова огорожа – очевидна метафора блискавки. У ведичній міфології терен виріс із пазурів сокола, в якого перекинувся Індра, бог грому та блискавки. Калинові та золоті мости, абсолютно непотрібні на землі, підказують нам, що двір господаря – це саме небо з його хмарами, веселкою і сонячними променями. Є підстави думати, що пан господар старший за інших богів, адже до нього сходяться інші божества, як бояри з'їжджалися колись до князів. Пан Господар – давній найстарший бог світу або неба, подібний до індійського Варуни, який створив світ і вивів на небо сонце і зорі. Пан Господар – це і алегорія на бога Сварога, бога світла і неба, батька Дажбога. У тому, що пан Господар – це стародавнє поганське божество, сумніву бути не може. Український народ і тепер, мається на увазі 1876 рік, у приказках називає Бога господарем. Цитата. «Бог, старий господар, має більше, ніж багатий, то й нам дасть». У колядках же господаря прямо називають Богом. «Йшов-перейшов місяць по небі, зірниця-сестриця каже, ходи до мене Бога шукати, знайшли ми Бога, пана господаря». Тут пан господар названий не лише Богом, він поставлений вище навіть за місяць і зорю. У всіх колядках і веснянках сонце виступає у жіночому образі, як княгиня, як мати, інколи навіть як молода красна панна. Зібравши розсіяні у піснях ознаки, можна відтворити повний образ богині сонця та відокремити її від інших жіночих міфічних образів. За золотою стіною, тобто за червоно-золотим небом на сході, в неділю ранком панна вбирається в дорогі шати. Поверх убрання вона накладає срібло і золото. Свій коштовний одяг панна зробила із золотої рязки. Одного разу вона лежала на білому ліжку в саду і стерегла цю рязку, що висіла на дереві. Та вмить прилетіли райські птахи і струсили рясу додолу. Панна зібрала її у запаску, зняла з дерева золоту кору і понесла все це майстрам-золотарям, щоб ті зробили з неї золоту шубу, кований золотий пояс, перстень, перловий серпанок, підбили рязкою спідницю і ще обсипали цією рязкою пояс згори. Убравшись у золото, взувшись у жовті чоботи зі срібними підківками, богиня виходить з-за стіни на подвір'я. Вона ступає, а за нею сяє стежка, двір аж угинається від світла. Вона йде через двір у сукні з 9 полами, і та сукня так сяє, що від неї зайнялася діброва. Дівчата, що стояли поблизу, почали гасити вогонь водою, яку носять у решеті. Вона входить у сіни, сіни сяють, входить у хату, хата палає світлом, входить у церкву, церква сяє, самі свічки запалюються від її появи. Пани перед нею встають, знімають шапки та кланяються. Одні кажуть, що вона царівна, інші, що королівна. У цій пишній, залитій золотом картині легко впізнати богиню сонце. Золота стіна – це червоно-золотий край неба перед світанком. Золота рязка і золота кора на дереві – це відсвіт сонця на хмарах і деревах. Огниста сукня, від якої палає діброва – ранкові й денні промені, що заливають світ золотом, немов осяйним одягом. Двір, сіни, хата та церква – це різні частини світу, куди входить сонце, і кожна з них засвічується та палає від його світла. Образ діброви, яку гасили водою решетом, може означати або літню спеку над лісами і садами, яку тамує дощ, або небесну пожежу, тобто світло блискавок у хмарах. У веснянках сонце називають також дівчиною рожею, тобто трояндою, або просто квіткою червоною рожею. Весною мати вбирає доньку рожу у танець, чеше їй косу і навчає: «Дочко моя рожечко, як підеш у танець, не ставай край туману, туман – дитя зрадливе». Тут дівчина рожа – це весняне сонце, а туман – зимові хмари або сама зима, зрадливий ворог світла. На Закарпатті співають: «Червена ружа горіла, під нею біла дівка сиділа, в решеті воду носила, червену ружу гасила».
Тут розгортається той самий образ, тобто червона палаюча рожа – це сонце, яке спалює землю. Біла дівчина – світла літня хмара, що заливає дощем жару літнього сонця. У деяких колядках богиня сонця зображується як княгиня-господиня, що ходить по двору пана господаря. Вона убрана в золото в кований пояс та носить золоті ключі на золотих ланцюжках. Такий образ пізніший, він, очевидно, виник тоді, коли колядники співали свої пісні в княжих палатах, беручи фарби для міфічних образів із реального княжого побуту, який бачили перед собою. У пізніші вже християнські часи український народ переніс риси і атрибути давньої богині сонця на святу Параскеву, яку в народі звуть просто П'ятницею. Можливо, це сталося тому, що в житії святої Параскеви сказано, що її батьки, дуже шануючи П'ятницю, дінь розп'яття Христа, дали своїй дочці ім'я П'ятниця. З цього можна припустити, що ще до християнства П'ятницю святкували як день, присвячений сонцю. І навіть тепер в Україні дуже шанують Святу П'ятницю і сам День П'ятниці. Кажуть, що таких п'ятниць всього 12, і вони особливо шановані жінками. Жінки вважають за великий гріх у цей день прясти, шити, м'яти льон, тіпати коноплі та прати білизну. Деякі жінки дають собі навіть обітницю ніколи не працювати у п'ятницю. Розповідають, що одна молодиця поставила у п'ятницю на ніч квашу на піч, і щоб вона не витекла, зав'язала її хусткою. Уночі в хаті стало пищати щось дивним голосом, і жінка подумала, що прийшла сама П'ятниця покарати її за роботу в святий день. В Україні розповідають, що П'ятниця ходить ночами по селах, вся поколота голками та веретенами від того, що молодиці порушують заборону і шиють або прядуть у п'ятницю. Що народ справді переніс риси богині сонця на святу Параскеву, видно з однієї галицької пісні, у ній скаржиться саме сонце. Війте, дівойки, Божі віночки, з Божої кровці на коровці. Ей, скаржилося світле сонейко милому, не буду, Боже, рано сходжати, світ освічати, бо злі газдове понаставали, неділю рано дрова рубали, а мій доличка тріски прискали. Світи, сонейко, як і світило, буду я знати, як їх карати, на тамтім світі, на страшнім суді. Війте, дівойки, ей, скаржилося світле сонейко милому Богу, не буду, Боже, рано сходжати, світ освічати, бо злі газдині понаставали, п'ятойку рано хусти зваряли, а мій на лице золу виливали. Світи, сонейко, як і світило, буду я знати, як їх карати, на тамтім світі, на страшнім суді. Війте, дівойки. Скаржилося світле сонейко милому Богу, не буду, Боже, рано сходжати, світ освічати, бо злі дівоньки понаставали, неділю рано коси чесали, а мій доличка волосся метали. Світи, сонейко, як і світило, буду я знати, як їх карати, на тамтім світі, на страшнім суді. Війте,
Із цієї пісні видно, що сонце нібито ображається саме тією роботою, яку жінки вважають гріхом робити в п'ятницю. Саме від цієї роботи здіймається курява, зола, нечиста пара, яка може запорошити ясне лице богині сонця. Ще не так давно, при Мазепі, на Чернігівщині під час церковних процесій водили простоволосу жінку з розпущеними косами та приносили їй дари. Її називали П'ятницею. А що п'ятницю святкували чи не так само, як неділю, видно з послання Константинопольського патріарха 1589 року, який забороняв литовсько-руським єпископам прирівнювати п'ятницю до неділі. У християнізованих колядках атрибути богині сонця перенесені вже на Богородицю. Над нею процвітає рожа, тобто троянда, і з тієї рожі вилітає дивний птах. Червона рожа, як сказано раніше, це знак сонця, і з цього видно, що образ колядчаної Богородиці теж походить від давньої богині сонця. У давніх міфологіях світу сонце найчастіше виступає в чоловічому образі. В Індії богом сонця був Індра, а пізніше Вішну. Його зображали молодим і прекрасним, а його шанувальники малювали собі на лобі червоне коло, як знак сонячного диска. Також малювалися білі смуги над бровами, можливо, як прояв його промінів. Усі земні інкарнації божества належали Вішну, як до сонця, що щороку помирає і щороку відроджується. В Ірані богом сонця був Мітра. У Греції сонце постає в образах Геліоса, а найвеличніше у пишному образі молодої парубочої краси срібнолукого Аполлона. У християнстві риси і епітети бога сонця було перенесено вже ж на Христа. Сонце правди, добротою краснішого паче всіх чоловік, світ незаходимий. Тобто, якщо казати більш сучасно, то ця фраза звучатиме так. Сонце істини, найпрекрасніший душею серед усіх людей, світло, що ніколи не згасає. У давній Русі сонце уявляли чоловічим іменем, Дажбогом. У слові о полку Ігоревім Ярославна звертається до сонця як до господаря. Цитата. «Сонце, всім тепло і красно єси, чому, господине, простер гарячу свою лучу на воїнів». У жіночому образі сонце зустрічається лише в литовській міфології. Там розповідається, що місяць оженився із сонцем. Тоді була перша весна. Але потім місяць покохав ще й зірку та почав таємно з нею зустрічатися. Сонце розрубало його мечем навпіл, і відтоді місяць став щербатим. Саме цей жіночий образ сонця найближчий до українського. У колядках зоря постає як молода донька, як панна, і за всіма описами її легко впізнати як богиню ранкової зорі. Народна фантазія дуже тонко відзначила особливість її світла. Воно не таке сліпуче, як сонячне. У ньому менше золота і більше срібла, перлового сяйва та зеленкуватих відтінків. А оскільки на зорі завжди падає роса, у піснях богиня зоря нерозривно пов'язана з водою та вологою. Склавши всі образи, отримуємо довершений міфологічний тип зорі. Зоря – це молода панна, яка завжди має свого милого. Вона ходить по саду, збирає повинне пір'я, ховає його в рукав і потім робить собі з нього вінок. Убрана вона в шовковий корсет, у рум'яну сукню, у кордовані черевики, у кований пояс зі срібними ланцюжками та у жовті чоботи зі срібними підківками. На руках срібні та золоті персні, на шиї коралове намисто, а голову вкриває перловий серпанок. Іноді зоря вбирається у зелену сукню і зеленуватий вінок. Її вінок називають трепітком, таким, що весь тріпочеться. Коли зібрати докупи перлинні, коралові, сріблясті та зеленуваті барви, перед нами постає сама ранкова зоря, перламутрова, тремтлива, з її срібним світлом і легким рожевим краєм. Червоне намисто на панні – це червоний небокрай на світанку, коли сходить сонце. Саме тому богиню Аврору в античності зображували в широкій червоній одежі з рожевими пальцями. Зоря вбирається у свою святкову одіж у світлиці на господаревому дворі, так само як ранішнє світло вбирається у небо перед світанком. Вона з'являється в неділю дуже рано, до сходу сонця, і хвалиться милому, щоб той прийшов поглянути на її красу саме у цю пору. В одній колядці сказано прямо, цитата, «Що красна панна в церкву війшла, як зоря зійшла, так і засяяла». В іншій колядці подано ще одну дивовижну картину, де зоря чекає свого милого.
Вона будує мости з дорогих шат, гатить греблі, садить виноградні сади, укриває їх паволоками та сіє поля дрібним жемчугом. Так поетично описано ранковий світ. Росу, що обсипає ниви перлами, вологу, що вкриває сади, тремтливий блиск, який народжується над землею до сходу сонця. А від живої багатої роси ростуть сади та виноград. Оскільки росу пов'язують із зорею, у піснях вона має багато мотивів, пов'язаних із водою та виноградом, символами соків, вина, роси та ранкової вологи. У колядках говориться так, що красна панна стереже виноград або вино в мисках, прилітають райські птахи, дзьобають зелений виноград та розливають вино. Або ж зоря садить виноградник, доглядає жовті яблука, яру пшеницю, будує мости і гатки, потім вітер зриває з неї павиний вінок і несе в Дунай, де молодий рибалка знаходить його і несе назад панні. Усі ці образи показують нам воду, росу, живильну вологу, яка на зорі спадає на землю і немовби виливається з мисок, наповнюючи соком виноград, яблуні та пшеницю. У зорі видно і національні риси. Вона постає як українська дівчина, а точніше як молода селянка або давня князівна в корсеті, коралях, жовтих чоботах та у вінку з павиного пір'я. І досі на Канівщині дівчата встромляють у головні убори павине пір'я та качурені кучері, пофарбовані зеленою восковою барвою. Такі дрібні, але вперті деталі показують, що українська національна традиція має дуже давнє коріння. У ведах індійців і в грецькій міфології зоря також є жіночою постаттю, матір'ю, сестрою або коханою сонця. Давні греки уявляли, що зоря сидить на золотому троні у червоно-золотій одежі з рожевими пальцями. Так само в українських колядках красна панна сидить на золотому стільчику у червоному намисті та у жовтих черевиках. У литовській міфології ранкова зоря Аушріне – дівчина, яка розпалює сонцю вогонь, а вечірня зоря Вакаріне гасить його і стеле сонцю постіль. Поруч із богинею сонця та богинею зорею в українських піснях є ще один виразний жіночий образ – дівчина, яка має міць власних унікальних прикмет. За цими рисами легко здогадатися, що йдеться про богиню Хмару, німфу небесної води та володарку дощу та вологи. Богиню Хмару часто називають білою дівчиною. Вона щоразу з'являється біля води, то пере ризи, які вітри підхопили і занесли на небо, то полоще сорочки на річці і набирає воду відрами. Також інколи вона зображується такою, що пливе по синьому морю на човні. Іноді, зачерпнувши воду з Дунаю, вона падає в хвилі і пливе вниз по течії, а іноді просто з'являється пливучою по воді і подає комусь руку, щоб її врятували. У деяких веснянках біла дівчина носить у решеті чи в цебрі воду і гасить палаючу діброву або червону квітку рожу. Це прозорий образ, хмара наповнена вологою, яка заливає дощем спеку, гасить блискавку пожежу в небі або зливає прохолоду на землю, розпечену сонцем. Набравши води, хмара в лапках падає в Дунай, тобто розходиться, зникає, розчиняючись у небесному просторі. У найповнішому образі богиня Хмара зображена як молода шинкарочка. Ось цей образ. Зашуміла, задзвеніла зелена діброва, бо відчула в собі дивного звіра, тура оленя з 10 рогами. На 10-му розі стоїть терем, а в тому теремі шинкує красна панна. Вона тримає 3 напої – шумну горілку, солодкий мед і зелене вино. Відхиляючи квартирку, дівчина визирає в чисте поле. До цього терема приїздять 3 волохи. Вони пили та все підмовляли з собою шинкарочку. Ще не встигли вивести її з саду, як уже вчинили зраду. Вони ведуть її милю, другу, а на 3-ю стають відпочити, пускають коней пастись і велять дівчини стелити ліжко. Вона відказує, що мати не віддала б її стилати постіль під зелененьким явором. Тоді волохи викрешують вогонь і запалюють сосну з вершини до коріння. Чорна смола стікає на біле тіло шинкарки. У цій драматичній картині легко впізнати образ Хмари. Вона сидить на небесному звірі, хмарі, і зливає на небо дощ, який у міфах називають то медом, то вином, то кудрявим пивом. Зрада волохів – це зрада грозового бога-громовика, який розбиває хмару і проливає з неї чорну смолу, тобто дощ, на землю, запалюючи блискавкою небесне дерево, тобто хмари.
Цей міфологічний мотив має глибоке коріння. У давніх індусів дощова хмара була образом повногрудої жінки, яку зраджує бог-громовержець. А у грецькій міфології Аполлон жениться за німфою Дафною, ловить її, але вона вмирає в його обіймах, точнісінько так само, як гинуть хмари під ударом грому. Ось і в українському образі Шинкарочки описано розбиття літньої хмари громом і її зникнення в небесній далечині. До того ж типу, що й образ Шинкарочки, належить іще одна панна, згадана в піснях. Вона сидить серед подруг і прислужниць, сама п'є солодкий мед, подруги вино, а прислужниці горілку. При цьому дівчина грає на органах, подруги на скрипках, а прислужниці на сопілках. Такий дивовижний оркестр, невластивий українській землі, безперечно належить небесному світові. Сама панна – це богиня Хмара, її подруги та прислужниці – це ті самі небесні танцівниці Апсари з індійської міфології, хмари, що танцюють на вітрі і шумлять у дощову годину. У піснях згадується й інша дивна дівчина, що живе в горах. До неї йде гарний хлопець, але вона передає йому, цитата: «Не мордуй коней, не стомлюй людей, я сама прилечу до тебе понад селом чорною хмаронькою, понад дібровою дрібним дощиком». Тобто вона сама відкриває, хто вона є. Стоячи на дивному звірі, дівчина розчісує коси і просить, щоб на неї не віяв вітер і не світило сонце. Вона не любить сонця, адже хмара завжди закриває його собою. Зібравши всі ці елементи, бачимо, що в образі Шинкарочки український народ створив повноцінний міф про богиню Хмару, небесну німфу води. Давні індуси теж уявляли хмари у вигляді прекрасних жінок, які своїм молоком напувають землю. Вони називали їх апсарами, небесними танцівницями. Апсари часто постають у вигляді корови, їх доїли небесні генії Гандгарви і сам грозовий бог Індра. Ці жінки тримали у хмарах безсмертний напій Амріту, так само як українська дівчина Шинкарочка держить шинк з напоями на рогах дивного звіра. У греків ті самі небесні істоти були перенесені на землю, як німфи, нереїди та наяди, духи води, що співали чарівні пісні і жили в річках та джерелах. В українській міфології богиня Хмара, спущена з неба на землю, стала прообразом русалки у річках, криницях, на полях і у лісах. Ба більше, вона також стала прообразом мавки в горах та печерах. Русалки і мавки, так само як і богиня Хмара, люблять воду, люблять співати, прати одяг і з'являтися біля води. Богиня Хмара – це і є небесна русалка. Є ще один, мабуть, найдавніший образ Хмари – звіроподібний. У пісні говориться: «Під білим каменем лежала дивна змія. Її зустрів молодий панич і хотів зарубати, але змія стала благати його і пообіцяла допомогу на його весіллі». Цитата: «Помостю мости, поставлю столи, зведу золоті стовпи, повішу шовкові килими і посвічу воскові свічки». Можна побачити, що ця дивна змія робить ті самі чудеса, що відбуваються під час грози. Небо вкривається столами й мостами, тобто хмарами, небо завішується килимами, важкими хмарними масами, золоті стовпи – це блискавки, а воскові свічки – це їхнє сяйво. Отже, ця дивна змія – це хмара в момент грому і блискавки. Цей найдавніший образ, зооморфічний, ближчий до дивного звіра Тура-оленя, на якому живе і шинкує богиня Хмара. Людський образ богині Хмари пізніший, зооморфний, первісний і архаїчніший. Грім і блискавка сильніше за всі небесні явища вражали уяву давнього українського народу. Страшна, грізна, а водночас велична і благотворна картина бурі першою зачіпала фантазію людей у доісторичні часи. І найприродніше було уявити грозу як війну, небесний бій, який веде могутній бог у постаті воїна. І, зібравши докупи всі образи з колядок, де зберіглася давня міфологія, ми можемо відтворити обличчя цього божества. Громовик княжого роду, найчастіше його називають Іваном. Він молодий, вродливий, гордий і сміливий. Його руки в залізі, а ноги сяють сріблом і золотом. Він ніби служить у гетьмана або навіть у польського короля. Так колядки переносять у небесний світ риси княжого часу. Двір громовика оточений білими кам'яними стінами з мідними жовтими воротами.
Посеред двору стоїть білий шовковий намет, а у наметі золотий стілець, на якому сидить Іван Княжевич. Він грається, підкидуючи 3 золоті яблука, і готує собі сагайдак – різновид небесної зброї. Довкола стоїть грізна сторожа. Побачивши ворогів, вона стукає у ворота і таким чином готується до бою. Щоранку Іван запалює 3 свічки. При одній він умивається, при другій убирається, при третій сідлає коня і виїжджає в поле. Його сагайдак із золота, а на поясі ясна шабля. Його кінь небесний та незвичайний. Золота грива коня вкриває його всього, копита срібні, а хвіст шовковий. Він вухами слухи слухував, очима зорі лічив, а срібними копитами лупав гору і збудував церкву з 3 вікнами. Мати виряджає його на війну і не велить йому вириватись поперед війська, але й не зоставатись позаду теж велить. Втім, молодий Іван на те не зважає, поперед війська конем виграє, а позаду війська мечем рубає, із сагайдака стріляє та все наступає на ворожу невір землю, на турків та на татар. Він хоче з військом завоювати Бирвигород, чи то Бижгород у якогось царя Ворота. Іван ударив з військом на місто, на Золоту баню, полетів соколом, пустив коней дрібним дощиком, блиснув шаблями, як сонце в хмарі, і загримів стрілами, як грім у небі. Під ним кінь припав, золота грива лягла і розбилися ворота зі щирого золота. У місті всі бігають, руки ламають та радяться, що ж йому дати. Винесло йому миску червінців, він на те й не подивився. Вивели йому коня у збруї, він і наглянув. Вивели йому панну в пишних шатах, він на неї подивився, шапку зняв і подякував. Повертаючись додому, він везе з собою троякий напій – вино, солодкий мед і шумну горілку. Всі йому бажають щастя, у місті зілля, а вдома веселе весілля. Зілля мається на увазі зелень, трава, дерева, квіти тощо. Саме в такій поетичній грізній картині описується грім і блискавка. Сам Іван розказує про себе, якого він роду, у колядках дуже ясно згадується про його рід. Іван, тоді як на нього напали в горах розбійники, відповідає їм на їхнє запитання, якого він роду, що в нього батько ясний місяць, мати ясне сонце, сестра ясна зоря, а брат сивий соколонько. Сивий соколонько – це дощова хмара, яка в міфології часто зображується птахом. Іван Княжевич, як можна дуже ясно бачити, це бог-громовик, бог блискавки та грому. Ніщо так просто не нагадує картину війни, як вигляд неба під час грому та блискавки. Сама блискавка схожа на вогняні стріли, що летять з неба на землю, а страшний тріск грому дуже схожий на стрілянину з рушниць та гармат. Український народ навіть вірить у те, що ті стріли входять у землю і через 7 років знову виходять наверх. Бог-громовик розбиває вороже місто, тобто чорні хмари, а та царівна, яку виводять йому, це сонце, що після дощу з'являється на небі у всій своїй красі. Ті напої, що Іван привозить із собою, це дощ, який іде одразу після того, як грім розіб'є хмару. Після дощу добре росте всяке зілля, а громовик справляє весілля, бо картина розбивання хмари блискавкою описується в давній індійській міфології як весілля. Ще давні арійці, яких я надалі буду називати праіндоєвропейцями, дивились на грім як на бога-воїна, який запліднює богиню хмару, а потім із хмари лється на землю живлющий і родючий дощ. У ведах Індра бог-громовик описується воїном із мідною та золотою зброєю, а блискавка називається золотими списами. Переможний Індра своєю палицею розбиває міста Врітри, злого бога темних хмар і холоду. Врітра взимку будує ці міста, замикає туди небесних корів, тобто дощові хмари, і тримає там золото, тобто сонце. Далі Індра пробиває небесні скелі хмари, виливає на землю воду і засвічує на небі сонце. Він вічно воює з Врітрою, бо той відновлюється після кожної перемоги Індри. Помічниками Індри в цій боротьбі служать марути, вітри. У колядках вони, напевно, виступають вартою Іванового двору і його грізним військом. Індра ще зветься подавачем їжі, так само як і Іван Громовик привозить із собою додому 3 напої. Або як пророк Ілля, котрий зайняв місце громовика в народній уяві і возить по небу калачі, тобто дає землі родючу і плодючу силу. Античний Юпітер, тобто той самий Зевс, так само озброєний стрілами. У скандинавській Едді Одін описується із блискучим списом, і вороги, на яких він тільки наведе свій спис, вже ніяк не втечуть від смерті.
Одін має золотий шолом, блискучі лати та восьминогого коня. Він грізно летить по небу, а за ним біжить військо. Грім – це шум від його зброї, а блискавка – іскри, що сиплються з мечів. Старослов'янський ідол Святовита в Арконі мав при собі великого меча. Для його вшанування в Арконі тримали 300 озброєних воїнів. Ідол Руєвита мав при собі коло боків 7 мечів, а 8-го тримав у правій руці. У білоруських легендах зберігся переказ про Перуна, що в лівій руці носив стріли, а в правій – сагайдак. Тепер же в Україні Іван Громовик з'являється у християнізованій формі. Народ розказує, що коли гримить грім, це бог калачі возить, їздячи по небу, а чорт літає попід небом і перекривляє, як той гуркає по хмарах. Через це бог сердиться і пускає в нього громову стрілу. Як тільки збирається на дощ, чорти вже знають це і заздалегідь ховаються в ліс, неначе вихори. Чорти ховаються під деревами, у дуплах, під звірами, навіть під людьми. А вбитого чорта не знаходять, тому що він розливається смолою, і та смола входить у землю. Вбитій же блискавкою людині Бог дає спасіння душі. Той чорт у народній уяві символізує дощові хмари, чорні як смола, котрі одразу розливаються дощем, як тільки загримить на небі грім і розіб'є їх блискавкою. Тому селяни і хрестяться, почувши грім, вони таким чином відганяють від себе нечисту силу. Ті чорти та темна сила – це є та давнішня невір земля, Вирвигород, про який співається у колядках і який має в собі міфічного царя Ворота. Неважко вгадати в цих назвах Вирви і Ворота змінене ім'я давнього злого ведичного демона Врітри. Окрім того, що Іван Громовик описується як воїн, у народній уяві він з'являється і в поетичному образі пастуха-вівчаря. З-за високої гори виходить отара овець, наче чорна хмара. Попереду цієї отари йде пастух, гордий, білий на вигляд у сірій гунці. Він підперезаний вужівкою або ожиною, а до пояса прив'язані 3 труби – одна золота, друга мідна, третя яворова або рогова. Як затрубить він у яворову трубу, лине голос по всіх долинах, по лісах і полях. Як затрубить у золоту, лине голос під небеса. Затрубить у мідну, йде голос по всьому світу. Якось вівчар розгнівався на матір і покинув її, забравши стадо. Переганяючи стадо через кам'яний міст, він провалився разом із ним і потопив у воді всю отару. Він жалкував не так за отарою, як за сивим конем, на якому він об'їздив 3 землі – турецьку, німецьку та угорську. Цей кінь викрешував копитами білий камінь і збудував церкву з 3 дивними вікнами. Цей пастух-вівчар – той самий Іван Громовик, тільки в іншому образі, як можна здогадатися з того, що він має точно такого ж дивного коня, як і Іван Княжевич. Як ми вже згадували вище, ще у Ведах хмари називалися небесними коровами, яких лихий демон Врітра замикає у фортеці, а відбирає їх і виганяє звідти Індра Громовик. Отара овець у колядках прямо називається чорною хмарою, що виступає з-за гори. Сам вівчар білий і сидить на сивому коні, має блискучі золоті й мідні труби, бо він світле божество грому та блискавки. Ожина, якою підперезаний пастух, це символ блискавки через її колючу зигзагоподібну форму, так само як і та свічка, якою підперезаний міфічний фольклорний Христос, про якого співають у колядках. Голос від його труб розноситься по всьому небу і землі, бо це голос грому. Зрештою, відділившись від своєї матері, тобто від сонця, яке в колядках описується в жіночому образі княгині-господині, пастух-громовик провалюється на мосту і топить у воді всю худобу. Це означає, що він розливає хмари дощем по землі, і водночас він втрачає свого блискучого дивного коня, бо блискавка зникає, як тільки дощ зі хмар розілється по землі. Народна уява з часом перенесла риси пастуха-громовика на святого Юрія, який їздить на білому коні. На Юрія в Україні та Білорусі закопують кістки свяченого поросяти на полі на межах. Також святять ниви й криниці, шануючи Юрія як бога родючої сили землі та плодючості худоби, коней і овець.
І в Україні, і в сусідніх слов'янських землях є звичай на Юрія кропити худобу свяченою водою, правити молебні біля криниць і виганяти тварин у поле свяченою вербою. На весняного Юрія відзначають пастуше свято. Пастухів обдаровують пирогами, яйцями та молоком. У Болгарії та Сербії на Юрія ріжуть і смажать ягнят, надягають їм на голову вінки з квітів і зелені, а до рогів ліплять воскові свічки і кадять ладаном. Образ пастуха-громовика, мабуть, давніший за образ громовика-воїна, бо він походить із дуже давнього пастушого побуту українського народу. Пастух-громовик, підперезаний пагоном ожини, натякає на часи глибокої давнини, коли українські вівчарі справді могли підперезуватись ожиною або вужівкою. Втім, вужівка тут служить символом блискавки, бо схожа на гадюку чи вужа, в образі яких народи споконвіку уявляли собі блискавку. Тепер в Україні народ каже, що святий Юрій звіра пасе, тобто вовків, а вовків називають юровими собаками. Поруч зі святим Юрієм народ ставить і другого вовчого пастуха – полісуна або лісовика. Полісун жене вовків туди, де народи воюють один з одним, і підганяє їх пугою. Він так ляскає цією пугою, що чути дуже далеко. Це ляскання – то і є грім. Ну а пуга – це батіг, якщо хтось ще не зрозумів. Полісун і святий Юрій стоять поруч і виконують однакову роль, як роздвоєний образ пастуха-громовика, один давніший язичницький, а другий пізніший, християнізований. Народ розповідає легенду. Були собі два брати, один багатий, а другий бідний. Якось бідний виліз на дуба заночувати, коли десь опівночі бачить він, якийсь чоловік жене силу селенну звірів, а позаду другий їде на возі. Як ви здогадалися, то були полісун і святий Юрій. І ось пригнав полісун звірів якраз під того дуба, де сидів чоловік. Святий Юрій почав роздавати окрайці хліба, що були на возі, і ось один окраєць залишився. Юрій віддав його бідному та каже: «Це тобі Господь дав щастя, з цього окрайця ти вже точно розживешся». І справді, бідний ніяк не міг з'їсти того хліба, скільки не з'їсть, а назавтра він знову приростає і стає таким, як був. Позаздрив багатий брат бідному, пішов та й сів на дуба, на самісінький вершечок. Полісун і Юрій знову пригнали вовків, але цього разу одному вовкові не вистачило хліба, і Юрій звелів йому з'їсти багатого брата. Кек. Народ вірить, що вовки бігають з граями тільки до водохреща. Як тільки на Йордан вовки почують постріли, традиційну стрілянину під час освячення води, то одразу розбігаються. Це означає, що зимові хмари повинні розбігтися і зникнути, як тільки загримить на небі перший весняний грім. Тут варто додати, що коли Левицький пише «випрала ризи на Ордані» або «вовки бігають до Ордана», він має на увазі не ізраїльську річку, а свято водохреща і місцево освячену воду. Бачите, для українського селянина минулих століть біблійні події були не чимось далеким та історичним, а навпаки чимось, що відбувається тут і зараз, у вічному колі природи. І от щоб зробити святе ближчим, так би мовити, до себе, народна уява переносила ті святі землі на українські. Тому у колядках Єрусалим може стояти посеред українського поля, а Йордан – це будь-яка місцева річка у момент її освячення. Грубо кажучи, це міг бути як Дніпро, так і ставок за хатою вашої прабабці. Ну а ми з вами йдемо далі. У колядках бог-громовик описується ще й у третьому образі, як орач якоїсь незвичайної ниви. Якийсь господар, певно бог світла, блискавки і грому, має поле неміряне, неоране і несіяне. Його міряли 3 господареві сини списами, орали шаблями, заволочували страусовим пір'ям і сіяли яру пшеницю. Саме поле описується як угорська земля, поорана і засіяна, заволочена повинним пір'ям та обгороджена ясними мечами від злої хмари. На тому полі оре золотий плуг 6 половими волами із золотими рогами. На волах ярма тесові, кедрові, а занози мідні. За тим плугом ходить сам Господь, святий Петро поганяє волів, а Мати Божа носить золоте насіння. На тому полі вродило насіння, зелене вино, стебло срібло, а колос золотий. Женці наклали на полі снопів, як дощу, кіп, як зірок на небі. В'їзники возили їх, як чорна хмара, і складали скирти, як гори. Сам господар стоїть між тими копами, як ясний місяць між зорями. А поверх тих скирт сидить птах-сокіл, дивиться на сине море та на всю землю.
Таке пишне поле та угорська земля – це небо, яке в міфології часто зображується полем, засіяним золотим насінням, зірками. Господь і святий Петро – це лише подвійний образ громовика, який оре ниву, тобто небо, своїм золотим плугом та золоторогими волами. Воли служать образом небесних хмар, а золотий плуг – образом блискавки, якою громовик справді ніби оре небо на всі боки, боронуючи його повинним і страусовим пір'ям. Боронування – це процес обробки ґрунту, який виконується після оранки та перед посівом, або іноді після посіву. Таким чином розпушують великі грудки землі, які залишилися після оранки, та вирівнюють поверхню поля. Пір'я нагадує птахів, в образі яких у міфології часто постають вітри, що ніби заволочують небо. Мати Божа, що розсипає золоте насіння – це богиня Хмара, бо те насіння прямо називається зеленим вином, а вино в колядках символізує дощ. Снопи, копи та скирти – це зорі й хмари, котрі вкривають небо, тобто поле літньої пори, немов справжні копи і снопи на землі. Сокіл, поверх скирт та кіп – це сонце, що оглядає все море і всю землю, бо в образі сокола в колядках часто описується саме сонце. Уявлення про грім і блискавку в образі оранки і сівби було відоме і в інших народів. Скіфи-хлібороби вели свій рід від молодшого сина сонця. Легенда каже, якось із неба впав плуг із гарячого золота з золотим ярмом. Два старші сини сонця, взявшись за той плуг, попекли собі руки, і тільки молодший син зумів орудувати тим плугом. Врешті-решт, через це він і став царем у скіфів. Давньогрецький герой Ясон орав поле мідними волами, які дихали полум'ям, і засівав його зубами дракона, з яких виростали воїни. Українська легенда про Кирила Кожум'яку розповідає, що Кирило, побивши змія, запряг його у плуг, проорав ним борозну аж до моря та й утопив у ньому змія. В іншому переказі розповідається, як з'явився якийсь страшний змій і йому давали на поїдання по хлопцеві з кожної сім'ї. Дійшла черга й до царського сина, і його відвели до змія. Тоді з'явився йому янгол і навчив читати «Отче наш», звелівши втікати від змія і постійно промовляти цю молитву. 3 дні й 3 ночі втікав царевич і вже не міг далі бігти, аж раптом побачив залізну кузню, в якій святі Гліб і Борис кували перший плуг для людей. Вони вхопили змія, запрягли його у плуг і проорали борозну, яка й дотепер є під Києвом і зветься Змієвими валами. Таких валів є доволі багато в Україні. Риси давнього громовика-хлібороба український народ згодом переніс на святих Гліба, Бориса та на Пиликопу, а частково й на пророка Іллю. У день цих святих люди бояться жати, щоб грім та блискавка не спалили снопи на полі, а Пиликопа – це християнське літнє свято на честь святого Пантелеймона. Українці вірять, що сам Бог дав перший плуг Адамові, а Єві – кужіль, коли вигнав їх із раю. Кужіль – це така частина прядки або окреме дерев'яне знаряддя, на яке намотують підготовлене для прядіння волокно – льон, коноплі чи вовну. Уявляючи собі грім і блискавку в образі оранки і сівби, український народ наповнив свято коляди, тобто Різдва, всіма символами хліборобства. На кутю на покуті ставлять снопи жита, тобто дідуха, а в Галичині кладуть на стіл чересло від плуга, щоб кроти й миші не псували хліба. Ба більше, деякі навіть ходять перед Новим роком по хатах із плугом. Звідси, до речі, пішов і звичай на Новий рік посипати зерном у хатах. У колядках бог-громовик постає ще в образі ловця, який їздить на полювання з хортами й соколами. Молодий Іван встав раніше, ніж заспівали півні, забрещав луком і пробудив своїх братів. Він звелів їм сідлати коней, скликати хортів і їхати на прогулянку, на полювання. Взявши з собою хортів і 3 соколів, він виїхав у поле, пустив коня в поле, хортів у ліс, а соколів на озеро. Кінь повернувся і привів ціле стадо, хорти пригнали куницю, а соколи принесли рибу. Також часто в колядках описується, як Іван ганяється за якимсь дивним звіром, вже знайомим нам Туром-оленем з 9 рогами. Такий дивний звір нагадує нам того звіра-короля, якого громовик-воїн, полонивши, прив'язує до сідла, тягне крізь чагарі, веде попід жаром і пожару. Тоді король-звір попік собі ноги, з нього потекла кров і позаливала сліди.
Цей дивний рогатий звір, певно, давніший за короля, який походить з пізніших колядок та щедрівок. Він, так би мовити, його прототип. Це образ грізних хмар, які розбиває громовик, тягне їх по небесних чагарях, тобто хмарах, і по згарищу, тобто блискавці. А кров короля – це дощ із чорної хмари, який заливає небесну пожежу. Часто Іван на полюванні прицілюється, щоб устрелити сокола на дивному дереві. І звір Тур, і сокіл промовляють до нього, просять не стріляти в них. Після чого звір дає Івану свої роги, а сокіл обіцяє стати у пригоді. Іван каже братам, що в ліску він натрапив на куну в дереві і панну в теремі. Братам він обіцяє віддати куну з дерева, а собі хоче взяти панну з терема. Потім із ловця він знову стає воїном, розбиває місто із золотими ворітьми та перемагає якогось царя ворота, щоб узяти собі панну. В образі Івана Ловця та в картині полювання ми бачимо міф про грім, блискавку, дощ і хмари. Цей образ народ взяв із княжого побуту, з полювань давніх українських князів із хортами і соколами. А от соколине полювання на рибу переносить нас на далекий азійський схід. І тепер у Китаї на річках та біля моря ловлять рибу приученими до цього птахами, яких саджають цілими рядками на жердинах над водою. Думка зобразити грім і блискавку у формі полювання, певно, з'явилася в ті давні часи, коли люди ще жили мисливством, не знаючи хліборобства. Летючі хмари в давній індоєвропейській міфології описуються як стада, череди, звірі, птахи і навіть риба. В образі дивного звіра, тура оленя з 9 рогами, неважко впізнати дощову або снігову хмару, яку розбиває грім та блискавка. Міф про дощову хмару з громом в образі полювання рідко трапляється в інших міфологіях, але повністю розвинувся в германській міфології. Там розповідається сага про дике полювання Водана. Тихої ясної ночі часом раптово зчиняється страшний шум, гамір і свист. Місяць тьмяніє, вихор свистить, дерева ламаються і падають на землю, і в повітрі серед бурі летить дикий ловець Водан на білому, як молоко, коні. З кінських ніздрів пашить полум'я, на Водані широкий капелюх, а одяг його розвівається на вітрі. Легенда каже, що дикий ловець часом їде на полювання вогняним возом із кіньми, що дихають полум'ям, так само, як і наш громовик святий Ілля їздить по хмарах возом. Його погонич ляскає батогом, а з батога сиплються іскри, як блискавка. За почетом бородатого Водана летять птахи, ворони, так само як за Іваном Ловцем летять соколи. Так вже склалося, що ворон – це птах бога Одіна, тоді як у нас сокіл відіграє міфічну роль при світлих богах. За його почетом біжать, гавкають і виють чорні пси. Водан полює на коней, оленів і вепрів, а часом женеться за пишногрудою дівчиною. Це точнісінько так, як Іван Ловець ловить коней, тура оленя, куниць, рибу, а врешті знаходить панну в теремі, розбиває місто і бере дівчину в полон. Іван Ловець, що здобуває панну в теремі, це бог-громовик, який розганяє хмари, очищає небо і виводить на нього богиню сонце. У колядках описуються ще й особливі міфічні образи – чоловічі і жіночі, їхнє покликання грати на інструментах, гарно співати та танцювати. Іван, гордий панич і царське дитя лежать на білому ліжку або сидять на золотому стільчику посеред білого шовкового намету на широких луках. Сидячи отак, царевич грає на інструменті та гарно співає. До нього приходять 3 панни з Відня, всі в золоті й сріблі, і питають, хто навчив його так майстерно грати і гарно співати. Царевич каже, що його навчила стара ненька, яка 3 за ніч вставала, купала його у вині та меду, напувала солодким медом, забавляла червоним яблучком і постягувала швидким прутиком. Ми бачимо, що княжич Іванко вміє не тільки грати, але любить і танцювати. На луках горить терновий вогонь, а довкола того вогню водять широкий танок. У тому танці й ходить княжич Іванко, носить сокола на голові, правою рукою веде коня, а в лівій тримає гусла. У колядках згадується ще й одна дівчина, схожа на Івана Княжича. Ця дівчина танцює у світлиці перед перемишльським паном. На ній руда сукня, шнуровані чобітки, кований пояс із жовтими ланцюжками та золотими ключами. Її золотий перстень сяє без вогню, а павиний вінок шумить без вітру. Ці міфи про співаків, музики, танцюристів стануть нам зрозумілішими завдяки міфології давньої Індії.
Як ми вже згадували раніше, за індійським громовиком Індрою, коли він йшов на війну, слідом йшли гандарви, небесні співаки, та апсари, небесні танцівниці. За Індрою йшли на війну також і марути, вбрані в блискучі панцирі. Зі зброєю в руках вони летіли в бурях по небу на колісницях, запряжених антилопами. Сп'янівши від медових напоїв, вони допомагали Індрі на війні, кидались у битву, відмикали небесні гори, доїли небесні корови та славили перемогу Індри, співаючи голосно пісню хвали, від якої тремтіли небо і земля, розлітались хмари і розпадались гори. Всі ці міфічні співаки і танцюристи – це вітри, бурі і хмари, що супроводжують грім. Самі їхні співи та танці – це метафора шуму вітру і хвилювання хмар на небі, котрі ніби танцюють танок довкола громовика Індри. У колядці про княжича Івана неважко впізнати якогось світлого бога, можливо, роздвоєний образ громовика. Цікаво, що мати його вчить співати не вдень, а вночі, бо саме вночі чутнішим буває шум вітру в тихій хаті. Річ у тому, що гудіння і свист вітру часом виразно нагадують музичні голоси. Мати купала Івана в меду та пестила вином і медом, а ці напої в міфології є метафорами дощу, оскільки разом із громом і вітром на землю лється дощ. Терміни «швидкий прутик» та «червоне яблучко» служать знаками швидкої блискавки на небі. Оригінальною є картина тернового багаття на луках, довкола якого водять широкий танок. Широкий танець, де, певно, було багато людей, переносить нас у сиву давнину. Можливо, колись українці танцювали навколо цього багаття так, як давні греки танцювали навколо ідолів, або як давні юдеї танцювали навколо золотого теляти. Ходити в танці з конем в одній руці, з гуслами в другій і з соколом на голові у звичайному побуті – це небачена і нечувана річ. Тому в всій цій картині слід бачити образ небесного вогню під час грому. Довкола нього водять широкий на все небо танок небесні хмари, а між ними ходить якесь міфічне божество, можливо, сам громовик. Сокіл на його голові вказує, що це божество світле, оскільки сам сокіл – символ бога-громовика. Ще в давній Індії малювали богів із птахом у руках та на голові, так як і в нас малюють Бога та Христа з голубом над головою. Це поєднує ранню і пізнішу форми божества, тоді як, наприклад, єгипетські боги малювались просто зі звіриними і пташиними головами. Це, певно, перехід від зооморфних міфів до антропоморфних. До речі, над колядковою Богородицею в церкві процвітає рожа, а з тієї рожі птах вилітає. В одній колядці вона навіть описується із соколом у руках, але повернемося до Іванка. Гусла в руках княжича Іванка служать знаком або шуму вітру, або грому на небі. Самого ж Івана Княжича можна вважати однією особою з богом-громовиком, або тим богом-посвистачем, до якого в одній думі дружина молиться, щоб він добру годину дав, моря не турбував, або ж з давнім богом-стрибогом, чи навіть Орфеєм, співаком і музикою давньогрецької міфології. Ті дівчата, що приходять із Відня, що танцюють перед перемишльським паном у вінку, який без вітру шумить, вони, певно, аналогічні індійським небесним баядеркам громовика Індри. Взагалі, треба сказати, що в міфології різних народів майже усі духи, усі боги вітру, бурі, вихору і хмар, тобто німфи, сирени, нікси, ельфи, віли, наші русалки і відьми, усі вони люблять пісні, музику та танці. Образ колядкового Івана Княжича, музики і співака ми знаходимо тепер у водяному дідькові, тобто водянику, про якого народ розказує, ніби він уночі виходить із води і співає пісень, а люди підслуховують та й собі вчаться від нього. У деяких селах в Україні називають ті пісні, що їх співав дідько вночі, втім дівчата не співають таких пісень, вважаючи це за гріх. Кружляння вихору і дощ народ називає танцями на чортячому весіллі, та і самий вихор також називають чортячим весіллям. Коли дощ іде при світлі сонця, то народ каже, що то чорт видає доньку заміж, або що чорт одружується з відьмою. Богиня Весна в народних піснях описується в образі дівчини такими яскравими і розкішними барвами, в таких ясних формах, що в кількох віршах народна фантазія змалювала цілу картину весни. У веснянках дівчина Весна описується так: «Ішла вода лугом, а біля того лугу була стежка, тією стежкою йшла дівчина».
Вона вмивалася водицею, втиралася червоною китайкою, повісила червону китайку на морі, посіяла перлину на полі, поставила золоті стовпи, а на стовпах вимостила для свого милого срібні мости. Далі ця дівчина просить, як буде йти до неї милий, щоб замайоріла китайка на морі, зацвіла перлина у полі, засяяли золоті стовпи, забрящали срібні мости. Китайка – це густа шовкова тканина, зазвичай червоного, малинового або вишневого кольору, яку в давнину привозили з Китаю, звідси й назва. У 17-19 століттях в Україні це була дуже популярна, престижна і святкова тканина. З неї шили пояси, хустки, жупани, а також використовували для козацьких прапорів. Але повернемось до тексту. З цього опису ми бачимо повну картину весни. Вода з річок розливається по лугах. На сході або на заході майорять хмари, червоні від весняного проміння сонця. Це і є червона китайка. Сонце сяє серед неба, як перлина, а на небі блищать золоті стовпи і срібні мости. Це веселка, білі хмари та стовпи з ясного сонячного проміння. У той весняний час гримить і брящить на срібних хмарах милий весни, бог-громовик. Також про весну народ співає у час повороту сонця із зими на літо, тобто на свято коляди. У колядках народ уже співає про квіти, про ластівок та про зозулю. Співають, як на Христове Різдво янголи Божим духом ріки облили, як сади зацвіли й розвилися, як прилетіла ластівка, як зозуля закувала в садоньку до сходу сонця і шукала, де б собі гніздечко звити. Хотіла звити гніздо в лісі на ліщині та побоялася людей. Хотіла звити гніздо над річкою та побоялась, щоб вода не затопила. Тому звила собі гніздо у господаревому саду, щоб рано кувати і будити господаря. У колядках говориться, що вже корови потелилися половими жовторогими бичками, кобили пожеребилися вороними білокопитими золотогривими кониками, вівці окотилися круторогими баранцями та ще й двійнятами, а рої вже пороїлися. У великодніх або так званих волочовних піснях на Білорусі весна описується як славна вагітна пані, що понесла 3 синів – пашничка – хліб, конюшка – коней і земчика – бджіл. Таким чином, сини просять у Бога, щоб уродило жито, щоб напаслися коні і щоб пороїлися бджоли. Певно, та міфічна вагітна пані колись у народній уяві безпосередньо народжувала жито, траву і виводила рої бджіл. Недарма ж вона прирівнюється у колядці до розлогої верби, найплодючішого дерева з усіх. У деяких місцях в Україні справляють свято весни. Так, на Пінщині найкращу дівчину квітчають березовим і кленовим гіллям і водять селом. Та дівчина зветься Кущем, а на Полтавщині – Тополею. Ось це свято весни справляли на зелені свята. Навесні, починаючи від Великодня, дівчата і хлопці грають у весняні ігри і при цьому співають веснянок. Усі весняні ігри створені на міфічній основі. Вони стосуються світлих і темних небесних сил. У них ми бачимо відображення того, що діється навесні на небі і на землі. Можна припустити, що в давні часи весняні ігри були початком релігійного культу, а може й самим культом, котрий у християнські часи став просто грою. Недарма ж молодь водить весняні ігри на цвинтарі та навколо церкви і починає це робити саме на Великдень. У всіх весняних іграх ми помічаємо 3 головні форми руху дівчат і хлопців – рух по колу, заплутаний або плетений рух та рух 2 протилежних рядів. Найулюбленіша фігура руху у весняних іграх – коло. Дівчата і хлопці беруться за руки, роблячи своєрідне коло, рухаються обов'язково за напрямком сонця і співають веснянок. Так грають у короля, коструба, ящура, зайчика і перепілочку. У деяких іграх дівчата й хлопці сплітаються руками, підіймають на руки хлопчика або дівчинку і так ходять навколо церкви, як, наприклад, у грі «Володар». Колова форма весняних ігор – це копія руху небесних світил по небу. Прототипом усіх веснянок ігор колової форми, де найясніше виявляється міфічна ідея, можна назвати гру в короля чи в царенка. Дівчата і хлопці беруться за руки і роблять коло, символічне місто, рухаючись за сонцем. Всередині міста стає дівчина, яка зветься царівною, а за містом ходить парубок, який зветься царевич. Дівчата співають, щоб Царенко підійшов близенько, поклонився царівні низенько і взяв її з ряду.
Таку саму тему ми бачимо в тих колядках, де громовик Іван Царевич руйнує вороже місто царя Ворота і здобуває собі царівну. Дівчина-царівна – це сонце на небі весняної пори, а царів син – це бог-громовик, що розбиває зимові хмари і визволяє сонце. Коловий рух у грі «Король» навколо дівчини-царівни нагадує той широкий танець на луках навколо тернового вогню, в якому ходить міфічний княжич Іванко із соколом на голові та з гуслами у руках. Можливо, у давні часи дівчата і хлопці славили у веснянках саме сонце і лише згодом почали ставити замість нього дівчину-царівну. У другому різновиді весняних ігор ми бачимо заплутану, викривлену фігуру руху, як, наприклад, у кривому танці чи у романі «Зіллі». У кривому танці забивають у землю 3 кілки трикутником, беруться за руки у 2 ряди і петляють поміж тими кілками. Такий рух, де нема ладу і кінця, як співається у пісні, нагадує хаотичний рух хмар на небі, коли вітер жене їх то в один бік, то в інший, а часом і так, що нижні хмари йдуть в один бік, а верхні в інший. У кривому танці дівчата співають про вінок. Цей вінок дівчина в'є і вішає в теремі на дереві, на золотому кілку, на шовковому шнурку. Дерево в теремі – це світове дерево посеред світу, із золотим верхом і з соколиним гніздом на верхівці, як воно описується в колядках. Це хмари на небі із золотим сонцем зверху та дощовими струменями, а самий вінок – це сонце, що висить на небі вище від хмар. В інших весняних іграх із заплутаним рухом, наприклад, у грі «Шум», співають, що мати якоїсь дівчини сплела ліс, сплела сито-решето, щоб дівчинине зілля зеленим було. А у грі «Дібрівонька» співають про дівчину-настечку, котра гасила палаючу діброву, носячи воду цебром та решетом. Ці образи ясно показують, що під час ігор із заплутаним рухом співають пісні на честь богині Хмари. Вона заплітає небо ніби лісами, плете з хмар сита і решета, цідить воду з хмар крізь сито решето або лє як із відра, щоб на землі росло зелене зілля. Сама ж назва гри «Дібрівонька» вже вказує, що у веснянках славлять небесні діброви хмари, де шумить вітер. А назва «Кривий танець» натякає на ті танцюючі міфічні образи богинь хмар, котрі в давній Індії звалися апсарами. За всіма цими ознаками можна сказати, що весняні ігри із заплутаним рухом колись грали на славу небесної німфи, богині хмари. Є ще весняні ігри, що стосуються водночас і хмар, і весняного сонця, як, наприклад, гра «Володар». У «Володарі» дівчата роблять плетінку з рук і садять на неї хлопчика, співаючи про володаря або воротаря. Від якогось царя до воротаря прийшли слуги, самі по коліна в болоті, і починають кричати під ворітьми, щоб він відчинив їм ворота. Слуги при цьому везуть дари – срібло, золото і ярих бджіл. Їм кажуть, що тих дарів замало, а вони обіцяють дати мале, мизине, тобто найменше гетьманське дитя, все у сріблі, у золоті, вкрите чорним оксамитом. Воно біле у червоних чоботях, сидить на золотому кріселку, грається червоним яблучком та крає його золотим ножиком. В одному варіанті слуги додають ще й молоду дівчину у сріблі, в золоті та у вінку з рути. Заплетені руки нагадують сплутані хмари, а міфічний хлопчик має повну аналогію з колядковим княжичем Іваном. Мале гетьманське дитя описується у веснянці точнісінько такими барвами, як і в колядках та щедрівках Іван Княжич, котрий так само любить сидіти на золотому стільчику і, будучи дитиною, гратися та підкидати червоне яблучко. Те маленьке дитя – це або сонце, або сам бог-громовик у дитячому віці, оскільки навесні блискавка, грім і саме сонце тільки-но починають показувати свою молоду, майже дитячу силу на небі. У тому, що дитя вкрите чорним оксамитом і має слух по коліна в болоті, ми бачимо натяк на те, що сонце і блискавка затьмарюються навесні чорними хмарами, котрі народній фантазії здалися чорним оксамитом і болотом. Слово «володар» можливо взяти з історії, але переінакшене зі слова «воротар», яке ближче до царя Ворота в колядках. Їхня подібність дає право думати, що колядковий цар Воріт змінився у веснянках на царя Воротаря. І Воротар, і Воріт – це царі якогось ворожого міста, котрі тримають у себе світле срібне та золоте божество. У них можна вбачати давнього індійського лихого демона Врітру, бога холоду і темних сил, ворога світлого громовика Індри. Третя фігура руху у веснянках – це рух у двох протилежних рядах або групах, як, наприклад, у іграх «Жельман», «Шум» та «Пріся». З тих двох таборів із пісень, де можна вловити ворожі мотиви, ми бачимо, що якийсь ворожий дух розділяє дві лави.
У шумі дівчата лають хлопців за те, що вони не женяться, а у жальмані одна половина чіпляється зі сватанням, а друга дає відкоша, тобто відмовляє. У грі «Виступень» дівчата насуваються одні на одних із кулаками. У цьому третьому різновиді весняних ігор ми бачимо образ змагання і боротьби на небі темних зимових сил зі світлими весняними. В інших весняних іграх і веснянках поетично описується і оспівується вся весняна природа у своїх трьох царствах. Також оспівується і кохання, що навесні виразніше пробуджується в серці людини. Так дівчата беруться за руки в довгий ряд і закручуються навколо однієї дівчини, що стоїть на місці, промовляючи «Збий, Боже, качана», показуючи, як завивається в голівки капуста. То показують, як в'ються зелененькі огірочки, то співають про коренистий головистий мак, про горошок, що в'ється у стручки тощо. У веснянках та іграх описуються пташки та звірі, перепілочка, горобчик, квочка з курчатами, зайчик, коза, ящерка і так далі. Дівчата співають про кохання, граючи в чоловіка і дружину. У весняних іграх знаходимо навіть легкий натяк на фалічний культ у грі «Тикало», де одна дівчина кидає тихенько паличку в поділ спідниці іншій, щоб навіть не було відчутно, а та повинна відгадувати. Весна була найулюбленішою та наймилішою богинею, особливо для дівчат та хлопців, як теплий час гулянь на дворі та поетичний час для кохання. Давнє язичницьке свято Купала народ переніс на свято Івана Хрестителя, можливо тому, що саме слово «хреститель» перегукується зі словом «купало», так само як «хрестити» перегукується зі словом «купати». Саме слово «купало» походить певно від того, що ясні літні небесні сили, тобто сонце, блискавка і грім, спільними зусиллями ніби купають землю, даруючи їй у час цього свята найбільшу родючу силу. Також є версія про те, що на свято Купала люди купалися у воді, вірячи в її чудодійну силу, так само як і тепер взимку купаються в ополонках на водохреща, вірячи в велику чудотворну силу води. Купальська ніч дуже важлива для українського народу. У цей час сила сонця і тепла сягає свого піку, а родюча сила землі стає найпотужнішою. Хліб починає достигати, а трава й усіляке зілля стоїть у цвіту. Земля пишно вбрана зеленим листям, ніде не видно жодного жовтого листочка, а вода в річках ще не висихає від літньої спеки. При цьому у купальську ніч на землі і на небі діються великі дива. У лісі цвіте папороть, як вогняна іскра. Цвіт папороді стережуть чорти, відьми, вовкулаки і всяка нечиста сила. Лихі люди в цей час роблять на полі магічні закрутки з хлібного колосся. Також у цю ніч відьми ходять доїти корів. Селяни кладуть на вікна кропиву, а в хлівах осику, щоб оборонятись від відьом і всякої нечистої сили. Щоб молоко не дісталось відьмам, господині на ніч залишають телят разом із коровами. У цей день ходять по землі русалки, і дівчата цілий день носять під пахвами полин, щоб русалки не чіплялися. Інші дівчата йдуть у поле збирати різне зілля, в'ють із нього вінки і ворожать про свого милого. Існує такий звичай: одну дівчину садять у лісі у яму, зав'язують їй очі й дають у руки вінки зі свіжого та сухого зілля. Ця дівчина зветься Купало. Взявшись за руки, дівчата ходять навколо неї і співають пісень. Кому дівчина Купало дасть вінок із свіжого зілля, та буде щаслива у парі, а кому дістанеться сухий вінок, буде нещаслива. Кого ж Купало спіймає, та дівчина не вийде того року заміж. У купальську ніч дерева переходять з одного місця на інше і говорять шелестом листя. Всі звірі і трави розмовляють між собою. Усяке зілля в ту ніч набирається незвичайної сили, і знахарі зривають його для чарів. Також кажуть, що страшна сліпа змія-мідяниця розплющує очі, нападає на людей і може пробити їх наскрізь. Ось такі дива кояться у купальську ніч. Свято Купала в Україні справляють із таким церемоніалом, у якому повністю зберігся до нашого часу давній язичницький обряд. На Купала дівчата і хлопці роблять ляльку з віників, соломи, кропиви і шипшини, а найчастіше з чорноклена. Її вбирають у квіти, стрічки та вінки і ставлять над водою. Ця лялька зветься мареною. Потім роблять другу ляльку із соломи, вбирають у вінок, сорочку, плахту і намисто і ставлять поруч із мареною. Друга лялька зветься Купайло.
Також є інша варіація цього ритуалу. Беруть гілку з чорноклена, обвішують її вінками та стрічками, і це гільце також називають мареною. І вже потім під цим гільцем ставлять ляльку Купайла. В обох ритуалах перед мареною і Купайлом ставлять стіл з горілкою та закускою та розкладають вогонь. Дівчата і хлопці, взявшись за руки, стрибають через багаття і співають купальських пісень. Тим часом хлопці підкрадаються, відбирають марену, розривають і розкидають її по землі або топлять у воді. Дівчата не сердяться на них і знову роблять іншу марену, дорікаючи парубкам, що вони вкрали не справжню, а ту, яку дівчата навмисно виставили, щоб обдурити їх. Після того дівчата розламують марену, беруть по гілочці додому і кидають на грядку в огірки, бо кажуть, що від того вони краще ростуть. Насамкінець марену кидають у воду, а з нею часом топлять у воді і Купайла. Жоден народний обряд не переносить нас у таку глибоку старовину, як обряд Купала. У ньому до нашого часу зберіглася цілою язичницька служба богам. Перед нами стоять два ідоли – Купайло і Марена. Перед ідолами стоїть стіл із пожертвами, а біля столу священний вогонь. Навколо вогню дівчата та хлопці справляють свято танцями і піснями. Ці два ідоли показують, що свято присвячували двом міфічним божествам або двом групам богів. У святкових обрядах відіграють роль два елементи – вогонь і вода. Так ми можемо зробити висновок, що купальське свято справлялося двом богам – богині Сонцю і богині Хмарі. Купальське багаття – річ дуже давня в міфології народів. Про нього знали не лише індоєвропейські народи, його знали і семіти. Вогонь скрізь розкладали – над водою, на горах, на полі і навіть у містах. Ще не так давно, у 17 столітті, палили купальські багаття у Парижі та Мецці. Серед міста на Майдані клали дрова, вбирали їх листям та квітами, а мер перший запалював вогонь. У Німеччині та в Піренеях купальське багаття благословляло саме духовенство, а купальське свято справляв не лише простий народ, але й шляхта і князі. Молодь вбиралася у вінки і танцювала навколо багаття, старі й молоді стрибали через вогонь і переносили дітей, щоб набратися здоров'я. З самого багаття брали додому вугілля й головешки, як ліки від хвороб та чарівництва. Купальське багаття народ палив на честь сонця, на знак його найбільшої сили на землі, причому сили благотворної, яка дає родючість і плодючість усьому живому в природі. Та лялька, що зветься Купайлом, була в давні часи образом богині Сонця. Лялька Купайла в дівочому вбранні, в намисті, в сорочці і вінку дуже нагадує тих міфічних дівчат, про яких співають у колядках. Хоча граматичний рід слова «купайло» середній, в одній пісні трапляється воно в жіночому роді, цитата «Купала наша, купала, заграло сонечко на Івана». У купальських піснях слово «купало» стоїть поруч із сонцем, цитата «Ходили дівочки коло мареночки, коло мого ідола Купала гратиме сонечко на Івана». В інших купальських піснях співають про сонце в образі печі, яку везуть через село, обтикану зорями і деркачами, тобто стертими віниками. Піч серед села – це сонце серед неба, а деркачі – це його проміння, схоже на віники. В одній купальській пісні співають про полело, що летіло через село, стало спочивати на одній хаті і запалило її. Вогняне полело – це або сонце, що спочиває на небі і запалює промінням усе небо, або блискавка, що влучає в хати і часто підпалює їх. Ну і сама міфічна змія-мідяниця, що прозріває на Купала і пробиває людину наскрізь. Це не що інше, як страшна сила блискавки, котра часто вбиває людей на смерть. У купальських піснях грім і блискавка дуже поетично описуються в образі брата, котрий зарубав сестру, посік її на дрібний мак та й посіяв у 3 містах на 3 грядоньках. З того маку потім вродилися василіки, барвінок і любисток. Ось слова, як співають люди під час ритуалу. Торох-торох та по дорозі, голос-голос та по діброві. Що ж то за торох та по дорозі, що ж то за голос та по діброві? Ой то брат сестру зарубати хоче. Сестра каже до брата: посічи мене на дрібен мак, та посій мене та на 3 грядоньках. Ай уродиться та тройзіллячко, що перше зілля тож василечки, а друге зілля тож барвіночок, а третє зілля тож любисточок. У цьому образі ясно змальовано, як грім, тобто брат, розбиває хмару, сестру, січе її на дрібний мак, тобто дрібний дощ, а від того дощу народжується на землі всяке зілля. Як на символ сонця або блискавки, треба дивитися і на міфічний цвіт папороті, що цвіте й гасне так яскраво і так швидко, як іскра.
Так хорвати звуть цвіт папороті перуновим цвітом, а словенці називають його просто сонцем. Про цвіт папороті народ в Україні розповідає багато всякого дива. Вірять, що папороть цвіте в глибоку ніч ще до того, як заспівають півні, і падає туди, де в землі лежать скарби. Як розцвітає папороть, вона тріщить і так блищить вогняним або криваво-червоним світлом, що й очі не можуть витримати. Цвіт папороті можна дістати таким способом. Треба зайти в ліс туди, де не долинає спів півня, сісти біля папороті на розстеленому рушнику, обвести навколо себе коло свяченою крейдою і тримати в руці хрест та ніж. Схопивши в жменю квітку, треба одразу розрізати шкіру на мізинці лівої руки і закласти туди цвіт. Тоді нечиста сила, відьми, чорти, вовкулаки, мерці й домовики здіймуть шум, регіт, гвалт і галас, щоб перелякати сміливця і відібрати в нього квітку. Розказують, як чорт обдурив одного чоловіка, перекинувшись заможним купцем. Якось у чоловіка зникли воли на Купала. Шукаючи цих волів, він ліг спати у лісі, і вночі в його взуття впав цвіт папороті. Чоловік одразу відчув силу, вгадав, де його воли, знайшов їх, зайняв і погнав додому. Коли це назустріч йому йде купець і дає йому за старі чоботи цілий мішок грошей. Тільки-но чоловік віддав чоботи з квіткою, купець зареготав і зник, а гроші перетворилися на черепки. Як можна здогадатися, цвіт папороті – це світло сонця або блискавки, що має велику силу і творить дива в природі. А всі ті страховища, що стережуть квітку і жадібно крадуть її – це темні зимові сили, вічні вороги світлих сил, що готові постійно з ними боротися і відбирати в них силу життя. Варто сказати, що не тільки папороть служить символом сонця і блискавки, а й інші квіти, трави та коріння. Так, серби вірять, що в одному дивному саду цвіте кущ троянди, під корінням того куща лежить звір. Якби звір вивернув коріння куща, то від цього висохла б уся земля. У квітках того куща також ховаються грім і блискавка. А на Закарпатті у веснянках сонце називають червоною палаючою рожею. З усього цього ми бачимо, що на свято Купала народ вшановував богиню сонця і цілу купу світлих небесних сил, котрі у червні досягають найбільшої сили і відіграють найважливішу роль у житті природи. Друга купальська лялька зветься Мареною. На Марену ми дивимось як на символ богині Хмари, як на божество небесної води, тобто дощу, котра має для землі таке ж значення, як і сонце. Ми бачимо, що на свято Купала вода відіграє роль на рівні з вогнем. Дівчата, розклавши на березі вогонь, взявши в руки пучки палаючої соломи і вбравшись у вінки з полину та всякого польового зілля, стрибають через вогонь просто у воду. Ба більше, плаваючи, вони тримають в одній руці пучки соломи. Скупавшись, дівчата ворожать на воді, пускають вінки, приліпивши до них і запаливши воскові свічки. В який бік вода понесе вінок, з того кутка треба чекати судженого. Після свята дівчата кидають Марену у воду, приспівуючи, цитата: «Утонула Мареночка, утонула, та наверх кісонька зринула». Потопаюча Марена нагадує ту дівчину в колядках, що пливе Дунаєм та потопає у морі. Та дівчина – це богиня Хмара, бо Хмара, пливучи по небу, як по морю, розпливається і зникає після дощу. Саму ляльку Марени найчастіше роблять із кленового гілля, а часом Мареною звуть просто прикрашене гільце з чорноклена. У цьому гільці ми бачимо міфічне світове дерево, тобто дуб, що росте посеред моря. Як саме світове дерево, так і купальська Марена – це символи літніх дощових хмар. Про світове дерево Іван Левицький розповість набагато пізніше у цьому відео, тож додивіться його до кінця. У купальських піснях співають про якесь дивне дерево, точнісінько так само, як і в колядках. Цитата: «Ой, везли ми деревце через наше сельце, а з того деревця рублена церковця». Зламавши гільце, дівчата розносять його по домівках і кидають на грядки огірків, щоб ті краще родили. Очевидно, тут хочуть символічно звести з неба на грядки дощ із літньої хмари. Також у купальських піснях співають про якусь відьму, що на дуб лізла, кору гризла, з дуба впала, зілля купала. Тут описується німфа небесної води, що сидить на хмарах, падає на землю дощем і поливає, тобто купає зілля. Відьми, як ми побачимо згодом, це напівміфічні істоти, і, певно, в давні часи вони вважалися богинями небесного молока дощу. Тому народ вірить, що в купальську ніч настає царство відьом, вони тоді найбільше люблять доїти корів і збираються на Лису гору.
На Купала русалки виходять із води і люблять гуляти по землі, тому дівчата цілий день носять під пахвою полин, щоб оборонятися від русалок. Як ви бачите, День Купала – це водночас і свято русалок, тобто водяних німф. Словом, Купало був святом богині сонця, яке саме тоді досягає найбільшої сили і дає землі родючу мідь, та богині Хмари, що посилає на землю дощ і допомагає цій плодючій силі землі. Саме тому в піснях співають про дівчину літню Хмару, яку брат Грім посік на мак, тобто дощ, і з того виросло зілля. Треба згадати, що на свято Купала народ помітив і поворот сонця з літа на зиму і дивився на це як на вмирання світлого божества. У купальських піснях ми вже чуємо мотиви смерті і похорону, цитата «Петричко вмер, Настечка кричить, біжіть, дзвоніть». Дзвоніть у цьому випадку означає бити у церковний дзвін. Коли хтось помирав, у селах і містечках України було традицією дзвонити на сполох, тобто похоронний дзвін, щоб повідомити громаду про смерть і про початок обряду. Акт вмирання сонця проявився у святі бога Ярила, яке справляли подекуди в Україні разом із Купалом. Жінки роблять солом'яну ляльку з вираженими чоловічими ознаками, кладуть у домовину і після заходу сонця виносять на вулицю. Потім жінки, вдавано плачучи, примовляють «помер він, помер», а потім закопують ляльку у землю. Коляда була давнім зимовим святом на честь світлих богів літа і тепла. Таких богів асоціювали з сонцем, громом, блискавкою, літньою хмарою та дощем. Народ помітив узимку поворот сонця із зими на літо і відзначив його низкою свят. Усі теперішні народні звичаї і обряди на Різдво, на Василя і на Водохреща – це, безперечно, давні язичницькі обряди, тільки прилучені до християнських свят. Певно, ті свята тривали не один день і називалися загальним збірним словом «коляда». Зимові свята світлих літніх сил були великими святами, як влітку Купало, бо припадали на дуже важливий час у природі. На свято коляди, так само як і на Купала, діються великі дива на землі. Усі вечори від Різдва до Водохреща звуться в народі святими. Після заходу сонця в цей час не можна працювати, гріх прясти та виносити сміття з хати. Кажуть, що у ніч перед Різдвом розмовляють воли і навіть знають майбутнє. Також кажуть, що тієї ночі дерево розпускається і квітне. Напередодні Водохреща вода в річках освячується сама собою, і навіть буває час, коли вся вода перетворюється на вино. Розповідають, що один чоловік хотів напитися в той час із річки води, а в річці було вино. Він набрав вина, від'їхав трохи і скуштував, а з нього знову стала вода. На Водохреще кроплять свяченою водою хату, обістя, худобу та бджіл, доливають свяченої води у варево в діжках, починають привчати необ'їжджених коней. Кажуть, що вечірня вода ніколи не псується, а якщо її тримати дуже довго, то вона стає живим сріблом і світиться вночі, як вогонь. Давайте ж поглянемо на ті обряди, що народ справляє на різдвяні свята. Перед самим Різдвом буває багата куття, а перед Водохрещем – голодна куття. На Маланки проти Василя, тобто у щедрий вечір, печуть млинці і начиняють ковбаси. У Білорусі друга куття буває на Маланки проти Нового року. Але на Чорній Русі, це історичні землі сучасної Західної Білорусі та Литви, у північних повітах Гродненщини і західних районах Мінщини друга куття справляється проти Водохреща, як і в Україні. Адже Чорна Русь звичаями, мовою і народною літературою ще ближча до України, ніж решта Білорусі. Куття – це дуже велике свято в народу. За столом, як за вечерою любові, господарі сідають вечеряти разом із наймитами та наймичками. Увечері перед Різдвом господар вносить до хати чистого, без бур'яну сіна і, поклавши 3 поклони, мостить його на покуті. У кутки ставлять по пів снопа жита, пшениці і вівса, а на сіні один горщик із кутею, а другий з узваром. Узвар накривають хлібом, а кутю паляницею або книшем. Малий хлопець, переносячи горщики на покуть, квокче, щоб курчата добре лупилися. Далі перед образами запалюють свічку і в хаті кадять ладаном.
За вечерою господар підкидає ложку куті під стелю, примовляючи: «Морозе, морозе, йди до нас вечеряти, та не по морозі жита, пшениці й усякої пашниці». По тих зернятах, скільки їх пристане до стелі, вгадують, чи добре будуть роїтися бджоли. Потім господар витягає стебло сіна і по його довжині вгадує, чи добрий буде врожай на хліб. За вечерею не можна пити води, бо хто нап'ється, тому хотітиметься пити у жнива. Хто за вечерею чхне, той буде щасливий, тому батько дарує гуску, ягня або навіть теля. А на Галичині на стіл кладуть часник і частину плуга, щоб миші не псували хліба на полі. За вечерею поминають померлих родичів та згадують живих, яких немає вдома, а матері плачуть за дітьми, з якими не довелося вечеряти на святвечір. На так звану багату кутю посилають вечерю з книшів, паляниць та пирогів родичам і обов'язково бабі-повитусі, яка приймала господарських дітей. Сіно з покуття дають худобі та мостять із нього гнізда в решетах для птиці. Також соломою з покуття обв'язують у саду дерева, щоб ті добре родили. На святого Василя хлопці з рукавиць посипають усяким зерном по хатах. На вечірнє водосвяття і на Йордан старі люди йдуть із трійцями. Самі ж трійці – це такі свічники на 3 свічки. Після святвечора на голодну кутю стріляють із рушниць або стукають макогоном у ворота, проганяють кутю. Від тієї стрілянини розбігаються вовки і перестають бігати з граями. У всіх різдвяних обрядах ми бачимо, що народ присвячує ці обряди 2 групам світлих літніх сил – вогняним і водяним. Святкує він все це передусім як народ-хлібороб, благаючи собі від світлих богів доброго врожаю жита, пшениці і усякої пашниці. Кутю варять із зерна, хати посипають зерном, на покуті ставлять сніп хліба, тобто дідуха, і вечерю посилають також із хліба. На святвечір обов'язково варять горох, дерево обв'язують соломою, на стіл кладуть частину плуга, а колядники на Галичині навіть носять плуг із собою. З усього цього ми бачимо, що українець у різдвяних обрядах святкує початок нового хліборобського року, який відіграє головну роль у житті всього українського народу. Щоб забезпечити собі врожай хліба і захистити його від темних зимових сил, народ виконує деякі жартовні обряди для Мороза і Дюді. Господар, кидаючи ложку куті під стелю, просить до себе вечеряти Мороза, щоб він не поморозив хліб. А в Білорусі на Маланки після вечері залишають на столі кілька ложок куті для Дзюді, бога зими, діда з білим волоссям і білою бородою. Роблять вони це, щоб він не шкодив морозами. Народ поєднує вечерю на кутю і жнива, забороняючи пити воду за вечерею, щоб у жнива не так мучила спрага в гарячий час. Оскільки світлі літні сили, тобто сонце, блискавка і грім, мають великий вплив на хліборобство, то народ у своїх різдвяних обрядах поєднав обряди з мотивом хліборобства та обряди на честь літніх небесних сил. Після куті стріляють із рушниць або б'ють макогоном у ворота, щоб прогнати кутю і вовків. Цей обряд служить символом грому, що проганяє зиму і попередній старий рік, даючи місце новому хліборобському року. Так колядники ходять по хатах із козою. Коза тут слугує образом сонця, тобто родючості. Про ту козу в колядках співають, що вона має золотенькі копиточка, цитата: «Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там жита 7 куб, де коза рогом, там жито стогом». Кінець цитати. Коза каже, що вона не боїться стрільців, а боїться тільки діда, що в нього борода сива. Цей дід із сивою бородою – це і є дід Дюдя, бог зими і морозу та ворог сонця і всіх літніх небесних сил. Самі трійці, тобто оці свічники, з якими стоять під час водосвяття на Йордан та на вечірньому освяченні води, звуться громницями. Різдвяна свячена вода, як ми вже казали, відіграє велику роль, нею кроплять усе господарство. Найбільше народ шанує вечірню воду, яку святять напередодні водохреща ввечері в криницях. Можливо, тому, що той звичай нагадує весняний звичай святити криниці, і тому, що криниці мають велику вагу у народі як міфічний символ небесних криниць хмар. Цю воду п'ють потроху надчерце, також мажуть нею хворим очі, груди та чоло. Така повага до свяченої різдвяної води і міфи про її чудодійну силу показують, що народ на різдвяні свята віддає шану другій групі небесних літніх сил – хмарам і літньому дощу, що відіграють таку велику роль у хліборобстві.
Темні зимові сили описуються в колядках як вороги світлих богів. Вони женуться за світлими богами, б'ються з ними, перемагають і часто вбивають їх. Ці темні сили змальовуються в образах, взятих з історії та з народного побуту, але в народних творах збереглися й прадавні міфічні образи. Темні сили показуються то ордою, що нападає на двір господаря і руйнує його, то турками й татарами, то вже знайомим нам царем Воротом, на якого йде війною Іван Громовик, тощо. Ще частіше темні сили описуються як біблійні мучителі, як 7 сотень ворогів, котрі женуться за матір'ю Громовика і скрізь шукають його самого. Вони випивають море, рубають ліси, викошують траву, розбивають каміння, жнуть пшеницю і таки досягають свого, знаходять світлого бога, мучать його, заганяють під нігті всяке дерево, випускають із нього кров, розривають гаками ребра. На цей образ ворогів, як темних зимових сил, народну фантазію наштовхнула євангельська історія про страсті Христові. Вороги світлих богів часом описуються і як розбійники. Вони напали в горах на Івана Громовика, схопили його, коли він водив танок навколо тернового вогню, відібрали в нього сокола, гусла і коня вороного, а його самого кинули до в'язниці. Найдавніша ж міфічна форма грізних зимових сил – це дивний звір. Це знову ж таки наш старий знайомий Тур-олень з 9 рогами, якого угледіла у віконце господиня, тобто сонце, і звеліла застрелити. На одному розі того звіра стоїть терем. Цей звір ходить у лісі, на звірі стоїть стільчик, а на стільчику сидить красна панна. Також Тур-олень часом у колядках називається царем, якого Громовик, прив'язавши до сідла, волочить по чагарах і по згарищу. Цей міфічний звір – це образ зими з чорними хмарами, зі снігом, вітром і морозами. Це той самий індійський лихий демон Врітра, ворог Громовика Індри. Зима здавалася народові звірем, що краде сонце і блискавку і тримає їх у себе в образі красної панни на золотому стільчику. У білоруських колядках говориться про такого самого звіра, котрий гадюкою лежить у чистому полі під білим каменем. Ту гадюку знаходить славний панич, тобто Громовик, і хоче її застрелити, тобто розбити зимові хмари своєю стрілою-блискавкою. Також боротьба і перемога темних сил природи над світлими описуються у весняній грі «Ворон». У «Вороні» ми бачимо 2 сторони. Одна сторона – це матір із красною, тобто вродливою старшою дочкою та дітьми. Інша ж сторона – це Ворон. Далі мати стає навпроти Ворона, а позаду неї красна дівчина і всі діти, вони міцно тримаються один за одним. Навпроти матері сідає Ворон і починає копати паличкою пічку. Так Ворон хоче гріти окріп, щоб залити дітям очі. Гра починається розмовою між матір'ю і Вороном. Мати просить у Ворона води, що є десь під вербою. Ворон відказує, щоб вона пішла собі і напилася сама. «Та я боюся, бо воду стереже вовк та гадюка», – каже мати. З розмови матері з Вороном ми бачимо, що Ворон наївся, напився, сидить у високому місці укріпленні, а за ним стоїть чорт із бородою. Мати каже, що і в неї є своє місто, хоч і низенько огороджене, втім Ворон все одно його не перескочить. Після розмови Ворон починає ловити материних дітей, хапає їх по одному і переводить у своє місто. Насамкінець він хапає і красну дівчину та забирає її до себе. Залишившись сама, мати приходить у Воронове місто впізнавати своїх дітей. Ворон – це образ хмари, він тримає воду під вербою, яка в казках зветься цілющою і живлющою водою, і яку стережуть змії. Та вода – це літній дощ, що дає землі життєдайну силу. Але Ворон хоче згубити зі світу дітей і красну панну, заливаючи їм очі не холодною, а гарячою водою, окропом. Це наштовхує на думку, що в цій грі, можливо, зберігся давній індійський міф, у якому лихий демон Врітра був богом не холодної полярної зими, а гарячого страшного дощу Індії. Ці дощі часом бувають такими шкідливими для землі, як і наша холодна зима. Мати з дітьми і з красною дівчиною – це образ сім'ї світлих небесних сил, а сама красна дівчина, на якій тримається вся гра – це сонце влітку. Ворон у своєму укріпленні з чортом за спиною, з вовком і гадюкою – це сім'я темних зимових сил природи. Він хапає сім'ю світлих сил та поїдає небесні світила. У наступній пісні замість мати присутня чорна гадина, теж варіація Ворона та темних зимових сил. Цитата. «Ти ж не мати, чорна гадина, з'їла сонце, з'їла місяць, з'їж і зірочки, дрібні діточки». Кінець цитати.
Навесні подекуди в Україні народ проганяє зиму в образі Мари, а в інших слов'ян – Морени. Роблять ляльку, яка зветься Марою, вбирають її у жіночий одяг, виносять на гору і спалюють, співаючи веснянок. А на Підлящі народ кидає ляльку Мари у воду або в болото, примовляючи «Чорт тебе бери». Минає літо, і чорні хмари застеляють небо, гуде холодний вітер, починаються морози, а сніги несуть смерть природі. Життя природи завмирає на цілу зиму, сонце ховається за хмарами і втрачає свою силу. Грім, блискавка, теплий літній дощ, всі світлі літні сили десь діваються аж до нової весни. Змагання зими з літом здавалося народові реальною боротьбою, а втрата сили сонця і грому здавалася страстями світлих богів, їхніми муками і смертю. В українських обрядових піснях залишився слід тієї боротьби і змагання темних сил зі світлими. У колядках описується жінка, вона зветься то святою Оленою, то Божою матір'ю, то просто вдовою. Жінка шукає свого сина, котрий зветься то милим Богом, то Христом, то Іваном. Вона розпитує у світлого сонця, у ясного місяця, у ясних зірок, чи не бачили вони її сина. Зоря розповідає, що бачила вдованого сина Івана і те, як він загинув. Вона каже, що в нього вже, цитата, «свати в лісі птиці, а дружки у воді риба», кінець цитати. Також вона додає, що сина вже замучили на високій горі на хресті, і він лежить на високій горі у труні. Незважаючи на те, що колядки співають на Різдво, у них описується мука і смерть міфічного Христа, як його євреї мучили, клали йому на голову терновий вінець, заганяли під нігті тріски, розіп'яли на хресті та рвали ребра гаками, пускаючи кров. Євреї у даному випадку – це, скоріш за все, члени Синедріону, які передали Ісуса римлянам та Понтію Пілату, що потім призведе до його страти. Є ще одна історія про Івана. На Івана Княжича, як говориться у колядці, напали слуги якогось пана, відібрали в нього коня, сокола й гусла, зв'язали та кинули у тюрму. Тут страждаючий син – це бог-громовик у зимовий час, над яким беруть гору темні зимові сили і замучують його на смерть. Однак у колядках говориться не тільки про смерть одного сина, а й про смерть інших світлих богів. На високій горі стоять 3 гроби. В одному гробі лежить сам Господь, у другому Син Божий, а в третьому Свята Пречиста. У цій картині немає і сліду християнства. Тут мова йде про 3 світлих богів – Сонце в образі Пречистої, Сина Громовика і, певно, Господаря, Громовика-батька. Їх замучили на смерть на горі на 3 хрестах вороги, тобто зимові згубні сили. Смерть світлого бога описується в сценічній картині у весняній грі «Кострубонько». Ось як описана ця гра. Одна дівчина стає посеред кола за Коструба, а інші співають, як Коструб занеджував, як помер, як по ньому дзвонили. Та дівчина, що грає Коструба, лягає на землю і прикидається мертвою. Всі дівчата плачуть і несуть її ховати на цвинтар. Але в той час Коструб схоплюється, ганяється за дівчатами і ловить котрусь із них. Гра в Коструба нагадує грецький міф про Вакха чи Діоніса, муки, смерть, похорон і воскресіння якого греки святкували навесні у своїх містеріях. Ну а Кострубонько – це світлий бог, що завмирає на зиму і воскресає навесні. Повернення сонця із зими на літо описується в колядках як народження світлого божества. Ось приклад. Прийшов час Божій матері народити сина. Вона хоче втекти від своїх ворогів і, йдучи полем, зустрічає селянина, що сіяв пшеницю. Вона просить селянина не казати переслідувачам, що вона тут йшла і несла в руках сокола. Вороги погналися за матір'ю, зустріли селянина і питають його, чи не йшла тудою білолиця жінка із соколом в руках. А селянин у цей час уже жав пшеницю, тобто сталося диво швидкого росту. Він відповідає ворогам, що так, ішла така жінка, але ще тоді, як він на цій ниві сіяв пшеницю. Мати породила сина, скупала в морі, випрала ризи в Йордані, сповила у шовкові пелюшки і поклала в колиску, повісивши її на яворах. 7 сотень ворогів таки дізналися про матір і питають її, де вона поділа сина.
Вона каже, що пустила його на синє море. Тоді люті вороги випили море, але сина не знайшли. Потім вона сказала їм, що сховала його в темні ліси, в яру пшеницю, у траву, у білий камінь. Вороги ліси рубали, жали пшеницю, косили траву, розбивали білий камінь і все ще не знайшли сина. Втім, зрештою, вони таки знайшли його на яворах у колисці. Одні сказали «перевернімо», другі сказали «заколищимо», а треті сказали «візьмімо із собою». Мати не дала їм сина. Прилетіли орли, взяли сина на небеса, небеса розтворилися і син залишився у височині. Як ви вже зрозуміли, у всій цій картині немає і сліду від християнства, хоча тут і говориться про Матір Божу, про її сина і про переслідувачів. Адже сходження Сина Божого на небо та ще й на орлиних крилах одразу після народження – це річ невідома в Євангелії. У цій картині описується народження сонця або іншого світлого божества весною від міфічної жінки із соколом у руках, в якій найприродніше вбачати богиню весну. Ті вороги – це образ зими, як лютого ворога світлих літніх сил, а ліси, пшениця, трава, море і каміння – це символи хмар, у яких ховається сонце. Явори, на яких висить колиска з дитям – це міфічне світове дерево – дуб. Воно нагадує те дерево серед моря, на верхівці якого сидить у позолоченому гнізді міфічний птах сокіл – образ сонця. Саме дитя, сам син – це сонце, котре весною перемагає силу зимових хмар і високо над ними підіймається на небі. Це дитя в колядках зветься просто Різдво, чудо чудне, вогнем страшне. Якось усі святі сіли за стіл, тільки не було між ними святого Різдва. Господь каже Петрові: «Піди, принеси святе Різдво». Ну і пішов Петро, зустрів якесь чудо чудне, вогнем страшне, злякався і повернувся назад. Тоді Господь сказав, що те чудо чудне, вогнем страшне було Різдво, і треба було його взяти на руки, як малу дитину, принести і покласти на столі. Навіть у великодніх, так званих волочобних піснях Білорусі замість страстей і смерті Сина Божого описується народження сина від матері. Ось приклад. Золотими полями через срібні мости їхала пречиста в кареті, запряженій 6 кіньми. Святий Юрій сидів за візника, святий Ілля вів коней, а святий Микола був помічником. Пречиста приїхала на двір до господаря і там народила. Дитя сповили шовковим поясом у білі пелюшки, понесли до церкви, поклали на престолі, а попи, диякони й чорнокнижники вибирали йому ім'я. І хоча цей пишний виїзд пречистої схожий на кортеж польської графині, але в ньому неважко впізнати сім'ю світлих богів, а в малому дитяті – весняне сонце. Також до свята народження сонця або іншого світлого бога належить і свято колодки на Масницю. У понеділок на Масницю молодиці збираються в шинку, кладуть на стіл поліно або колодку і сповивають її в полотно. Потім сідають і п'ють, вітаючи одна одну з народженням колодки. Після цього молодиці розходяться, а колодка залишається у сповитку на столі. Колодку справляють аж до суботи і кажуть так: у понеділок колодка народилася, у вівторок справляють хрестини, у середу похрестини, у четвер колодка вмирає, у п'ятницю її ховають, а в суботу оплакують. Усю Масницю жінки прив'язують колодку парубкам за те, що вони не одружилися в м'ясниці шлюбному сезоні перед постом. Ну а парубки мусять відкуповуватися від них могоричем. На народження колодки треба дивитися як на народження весни або сонця, або літньої хмари, тобто світлих літніх сил неба. Але чому народна фантазія пов'язала народження світлого божества з колодкою? Цю загадку можна розгадати, згадавши народне повір'я, що люди пішли від пеньків, від дерева. А дерево в українській міфології служить символом літніх хмар або небесної води дощу, яка дає початок життю на землі. Смерть і похорон колодки нагадують гру в коструба, відтворюючи коротку історію життя світлого божества, а гуляння молодиць біля колодки трохи нагадує грецькі вакханалії на честь Вакха або Діоніса. Окрім вищих давніх богів, фантазія українського народу створила багато нижчих духів і напівдухів, заселивши ними землю. Це такі нижчі духи, як русалки, мавки, польовики, домовики, нечиста водяна сила або дідьки, доля, а також напівміфічні істоти – відьми, упирі та вовкулаки.
Після неба і небесних явищ саме земля і життя на ній найбільше привертали увагу людини своїм рухом, своєю красою та глибоко захованими потаємними силами. Таким чином, народна фантазія заселила воду, землю, ліси й гори цими нижчими духами. А оскільки самі земні сили здавалися слабшими за небесні і не вражали народну уяву так сильно, як блискучі вогняні сили неба, тому і духи ці вважаються нижчими. Русалки – це богині земної води. Вони живуть у морі, в річках, у криницях і ставках. Живуть вони на самому дні, в чудових кришталевих палатах, а у річках, а найбільше в Дніпрі, русалки живуть цілими громадами. Усі русалки – це дівчата або діти-самілітки. Вони дуже гарні з лиця, з русими або зеленими косами з осоки, із зеленими або чорними очима. Вони розпускають по плечах розкішні довгі коси аж до самих колін, ходять в одній сорочці або зовсім голі, у зелених вінках з тієї ж осоки або іншого зілля, прикрившись волоссям. Але часом русалки показуються людям у традиційному дівочому вбранні, у плахті, вишиванці та червоному намисті. Русалки цілий рік живуть у воді, а виходять на землю навесні у чистий четвер і так гуляють аж до осені. Та найбільше їх буває на землі в період від чистого четверга до свята Петра. У цей час вони щовечора виходять із води, розбігаються по луках, лісах, долинах і полях. Найбільше вони люблять гуляти на берегах річок, у низинах між вербами та на зелених нивах, у житах та в пшеницях. Для русалок місяць – це сонце, тому їх найчастіше бачать під час ясної місячної ночі. Виринувши з води, русалки гойдаються на гіллі верб, сміються, бігають по траві, неначе вітер, хвилюючи зелену траву і жита. Вони люблять кричати у лісі, кличуть людей, а найбільше хлопців, заманюють до себе парубків чудовими піснями. Хто почує їхні пісні, той не втримається і піде на їхній голос. Заманивши людину в ліс, русалки лоскочуть попід руки, залоскочуть до смерті та затягнуть до себе у воду. У воді русалки пустують, як дівчата, хлюпаються, бризкаються, плавають, сідають на млинові колеса, пірнають під колеса у піну, плутають сітки рибалкам, псують греблі й мости, ловлять гусей і закручують їм крило за крило. Бігаючи по луках і житах, русалки приспівують: «Ух-ух, солом'яний дух, мене мати породила, нехрещену положила». Підстерегши дівчат біля води в лозах, русалки питають: «Полин чи петрушка?». Якщо дівчина здогадається сказати «полин», то русалки втікають, бо бояться полину. А якщо скаже «петрушка», то русалки кажуть «ти ж моя душка» і можуть залоскотати. З розпущених русалчиних кіс тече вода. Як тільки коси обсохнуть, русалка загине. На Чернігівщині є дві криниці, дуже шановані народом – Заручейська і Сухомлинська. Кажуть, що на кличальному, тобто зеленому тижні, на світанку щороку там сидять на цямринах дівчата з розпущеним волоссям і розчісують собі коси. Народ називає їх русалками або просто криницями. Розповідають, що в річці Буковищі колись давно втопилася дівчина, відьмина донька. Відьма прокляла Буковище, вкинувши у річку гарячу сковорідку. З того часу русалка цієї річки вийшла з води гарною дівчиною у плахті й намисті, покинула свою річку, пішла в Бялицю і так гірко плакала, що аж діброва стогнала. Люди бачили, як вона в Бялиці сіла на цямрини криниці, розчесала косу і стрибнула униз. Як ви вже зрозуміли, русалки дуже люблять танці. Розповідають, що якось уночі вони заманили до себе вівчаря і загадали йому грати на сопілці. Цілу ніч грав вівчар і цілу ніч русалки танцювали. На другий день на тому місці було видно на траві кола, а там, де вівчар вибивав ногою такт, залишилася ямка. Де русалки танцюють, там ще краще росте жито, а трава зеленіє, як рута. Також русалки люблять прясти, люблять полотно, нитки і прядиво. Часом вони крадуть його по селах і прядуть, а потім розстеляють на траві біля криниць полотно, вмочивши його у воду. На зеленому тижні вони сидять на деревах і просять у людей сорочки або намітки. В Україні зберігся звичай на русальному або кличальному тижні вішати для русалок на деревах полотно, рушники, сорочки та нитки. А хто запізниться в лісі в цей час і зустрінеться з русалками, той повинен кинути їм хустинку або відірвати шматок свого одягу.
Русалки мають гострий розум і люблять загадувати людям загадки, а хто не відгадає, того залоскочуть на смерть. Якось русалка гналася за дівчиною і загадала їй 3 загадки. Що росте без коріння, що біжить без поводів і що квітне без насіння? Дівчина не відгадала загадки, і русалка її залоскотала. Русалки часом перекидаються клубками або набувають інших форм. Живуть вони і в морі. Як тільки на морі розіграється хвиля, то з неї виринають морські люди, напівриби і співають пісень. Чумаки слухають ті пісні, вчаться, а потім розносять їх по селах. До однієї категорії з русалками треба віднести і мавок. В Україні розповідають, що мавки живуть у лісах, а на Галичині кажуть, що мавки живуть у Карпатах, у печерах і ввечері виходять на гори, постують і танцюють. Вночі вони плавають по воді в річках, озерах та хлюпаються у криницях. Де танцюють мавки, там трава росте краще і густіше, під їхніми ногами навіть трава не гнеться. Гойдаючись на гіллі, вони співають «Нові бильця, нове барильце, мене мати не колихала та у воду пускала». Мавки показуються людям в образі вродливих дівчат. Вони починають говорити, зачіпають та жартують. Та як тільки хтось вподобає їх, вони одразу залоскочують того на смерть або відрубають голову. Серед усіх міфів про другорядних духів український народ найбільше і найповніше розвинув міфи про русалок. Можливо, тому що вода на землі відіграє найбільшу роль і найбільше зачепила народну фантазію. Пишна картина великої ріки тихої ясної ночі, блискучий як дзеркало ставок. Жива текуча вода, що напоює землю, дає життя зеленим берегам, вічно рухається та гойдає зеленого соку. Все це більше за будь-що інше могло наштовхнути народну думку на живі, гарні, веселі образи русалок. Ще давні предки українського народу приносили жертви озерам і криницям, любили молитися над водою, називали ріки богинями, світили свічки над криницями і приносили жертви берегиням. І в наші часи народ шанує воду як святу стихію, як основу світу та як царицю воду. Кожна сільська господиня, загортаючи в печі на ніч жар, ставить біля нього горщики з водою, бо вода та вогонь – це 2 янголи, що повинні бути в хаті вдень і вночі. Біля криниць ставлять хрести, ікони та каплиці, як біля святого місця. Воду в криницях святять навесні, а найбільше у посуху. Народ дуже схильний вірити в такі чудотворні ікони, що з'являються нібито на воді, на річках, у криницях, бо це накладається на давню віру у водяних духів. До речі, часом це ставало причиною раптового використання народної віри для наживи тими, хто хотів завдати людям шкоди. Відома роль свяченої води взагалі, але найбільше Почаївської, що з'явилася на сліду стопи Богородиці, котра зайняла тут місце давньої богині небесної і земної води. Так народ помітив велику силу води на землі і втілив це розуміння у міфічних образах русалок. Своїми ознаками русалки близькі до богині Хмари, русалки небесної води. Вона так само любить показуватись біля води, бере воду або пере сорочки, пливе морем, тоне у воді, любить чесати своє волосся і не любить сонця. Таким чином, одна стихія на небі і на землі дала однаковий матеріал для народної фантазії. Танці русалок – це хвилі на воді, а їхні пісні – це шум хвилі. Русалки люблять лоскотати, як лоскоче тіло літня тепла вода. Але, як ви знаєте, для необережної людини часом це саме лоскотання у воді закінчується смертю. Глибокі ями на дні та вири втягують у себе часом і людей. Хто топився, той завжди розказує, що його глибина тягнула до себе. Певно, це і навело народ на думку, що русалки фізично тягнуть людей у воду. Русалки гарні, співучі й веселі, але водночас і небезпечні, шкідливі для людей. Так само, як і вода, пишна своєю красою і життєдайною силою, вона часом робить людям багато лиха. Русалки – це грецькі німфи, нереїди, дріади і сирени, богині річок, озер, лісів і печер. Усі вони жили у воді, в лісах та печерах, любили музику і танці, любили у своїх палатах шити і прясти та манили до себе людей чудовими піснями, а потім топили їх у воді. Тепер народ вірить, що русалки – це душі утоплених дівчат та нехрещених дітей. Але ж був час, коли дітей зовсім не хрестили, тобто у язичницькі часи. Тому можна думати, що тоді народ вважав русалок просто душами дітей або людськими душами, котрі після смерті залишались на якомусь водному просторі і блукали ним, приставши до царства водяних духів.
І тепер подекуди в Україні День Петра і Павла зветься проводами русалок, а під Києвом і досі справляють проводи русалок у перший петрівчаний понеділок. Ці проводи звуться розигри. Розигри дуже схожі на християнські проводи, тобто гробки. Жінки і чоловіки збираються по хатах, садках, а часом і в шинку, приносять паляниці, книші, горілку, обідають та п'ють, як на кладовищі під час проводів. Четвер на Зеленому тижні зветься Русалчин Великдень, а в піснях русальні дні звуться святими. Цитата: «Мати прокляла сина на святі русаля, і син став явором». До русалок прилучаються й міфічні духи – нічки. Нічки, як і німецький нахтмар, звідки йде англійське nightmare, тобто кошмар, це жіночі духи, що живуть у хатах, пустують уночі і люблять прясти. Молодиці ховають від них на ніч гребані з прядивом, щоб вони не перепряли його на лички, тобто на сміття. З їхньої назви можна здогадатися, що полісуни або лісовики живуть у лісах, а польовики – у полі. Полісуни сірого або попелястого кольору, оброслі шерстю, ходять в одязі, а часом і без нього. Полісуни показуються людям у звичайному людському зрості, але бувають і такі високі, як дерево в лісі, а в траві вони стають низенькими, як трава. Польовики ж живуть у полі, коли збіжжя високе, то й вони ростуть в рівень із ним, а коли хліб вижнуть, вони стають маленькими, як стерня. Полісуни мають жінок, лісунок, які навіть народжують їм дітей. Розповідають, як одна молодиця знайшла в лісі маленьку голу дитину і вкрила її свиткою. Прийшла лісунка і дала їй жменю жару. Жінка принесла жар додому, і він перетворився на золоті червонці. Полісуни часом допомагають людям рубати дрова і просять у людей хліба, а часом їдять самих людей. Якось лісовики, перекинувшись баранами, напали в лісі на мисливця, відібрали в нього печену курку і з'їли її. Хотіли з'їсти й мисливця, але він ледве відбився від них рушницею. Полісуни насилають на людей хвороби, люблять морочити і водити людей лісом цілу ніч, аж до співу півнів. Вони перекидаються знайомими людьми, балакають із перехожими і заводять їх у нетрі, очерети та болота, а потім регочуть. Найчастіше полісун показується людям дідом із довгою сивою бородою та з віскряками, тобто бурульками під носом. Взимку ці бурульки замерзають і висять аж до землі, як сопляки зі стріхи. Проте такий дід дає людям щастя, кажуть, що його треба потягти за бороду або вдарити, тоді він розсиплеться золотими червонцями. Одна дівчина пішла восени в ліс і побачила під деревом такого діда, що дрижав від холоду. Дівчина втерла йому носа фартухом, і він розсипався перед нею сріблом. Варто зазначити, що полісунів і польовиків не можна назвати суто лісовими духами. Вони мають мало ознак, які б пов'язували їх із силою рослинності чи звірів. Полісуни колись були духами хмар, і лише згодом народна фантазія перенесла їх з хмар на землю, у ліси. Їхній колір сірий і попелястий, як колір хмар, а не зелений, як колір лісу. Образ кошлатого діда з бородою і ті крижані бурульки нагадують скоріше сірі хмари з дощем та снігом. Те, що дід розсипається золотом від удару, символізує блискавку, що вилітає з хмари, коли в неї вдарить грім. Ще ясніша форма цього міфу збереглася на Поліссі, де вірять, що дзятько має вогняні очі і вогняну бороду. На місці, де закопані гроші, видно тільки його червону голову, а людям здається, що то горять гроші. Міф про полісунів в українській міфології, на жаль, не розвинувся повністю. Народ часто змішує їх із чортами, котрі ховаються в дуплах або під деревом. Бог б'є їх громом, і тому блискавка часто влучає в дерево. Люди бояться ставати під деревом у грозу, щоб під ними не сховався чорт. Коли грім влучає в чорта, він розливається смолою, так само як чорна хмара, розбита громом, розливається дощем. Саме тому в Україні є приказки «закохався як чорт у суху грушу» або «б'ється як чорт біля сухої верби», або ось ще одне «прийшов з лісу, йди собі к бісу». Під впливом християнства народ почав вважати домовиків нечистою силою, трохи шкідливою у хаті.
Часто доводиться чути в Україні, як домовики роблять капості в оселях, відчиняють уночі двері та вікна, відсувають засувки в димарях, кидаються в хаті камінням, шматками глини, а часом і котами, або б'ють сонних людей ломакою. Буває, що в замкненій хаті знаходять купу свіжих коров'ячих кізяків, а у селах часто кличуть священника святити хату, якщо там заведеться нечиста сила. У стайнях домовики люблять уночі їздити на конях. Вони заплутують гриви химерним способом, що зветься чортовим гніздом, а часом заганяють коней до знемоги. Щоб уберегтися від домовиків, у стайнях тримають цапів або вішають убитих ворон і сорок. Закладаючи нову хату, майстри іноді закладають її на смерть господаря або на смерть дітей, що натякає на давні будівельні жертви домовикові. Але зауважте, що в давні часи домовик був богом хатнього вогню й печі і був, певно, добрим богом, а не дідьком. На Галичині ще й тепер народ вірить, що ті дідьки, що живуть на припічку, втручаються в господарство з доброю допомогою. В Україні про щасливих людей кажуть, що вони в печурці родилися і вірять, що багатим людям допомагає домовик. Кажуть, що багатії здобувають собі домовика таким способом. Якщо вихор підвіє курку, то вона знесе з носок малесеньке яйце. Хто хоче вилупити собі домовика, той повинен покласти цей зносок собі під пахву, носити 9 днів і з яйця вилупиться чортик-домовик. Тому й каже приказка: в старій печі дідько топить, або багатому чорт дітей колише, тобто багачеві в усьому допомагає домовик. Розказують, як один чоловік знайшов собі в покинутій хаті доброго домовика. Була така хата, в якій хто не жив, у того вмирали діти. Хата стала пусткою. Один бідний чоловік прийшов у ту хату та й каже: «Добрий день тому, хто в цьому дому». «Чого тобі треба?» – питає дідько з печі. «Я чоловік убогий і хочу жити в цій пустці», – каже чоловік. «Живи, та тільки скажи своїй жінці, щоб вона мазала піч щосуботи і щоб діти не лазили на піч», – обізвався домовик. Вбогий чоловік перейшов у пустку, і якось, коли він скаржився на свої злидні, дідько дістав йому з печі казанок грошей. Також кажуть, що домовик часом уночі будить господаря, якщо трапиться у дворі пожежа або влізе злодій. Залишився також слід віри в домовика як у покровителя подвір'я й господарства, коней і худоби. У Білорусі й тепер домовика звуть Возилою. Він має людську фігуру, але кінські копита і вуха, живе в стайні та боронить коней від хвороби, а в полі – від звіра. Худобу доглядає домовик Баган, від слова баганство або багаття. Для багана роблять у курівниках і кошарах маленькі ясла, кладуть туди свіже сіно і з тих ясел дають сіно коровам, коли вони теляться. У тих яслах і живе баган. Як покровителя хатнього добра у Білорусі звуть домовика клєцником, від слова кліть, тобто комора. «Мерщій до клєцника, коли грошей нема», – каже приказка. На Поділлі звуть домовика скарбником. Скарбник живе в багатіїв і стереже їхнє добро. Часом злодій, простягнувши руку до хазяйського майна, стає стовпом, і скарбник тримає його на одному місці, доки не прийде господар. Втім, за таку послугу господар мусить віддати свою душу чортам. Домовик – це індійський бог Агні, грецька і римська Гестія та Веста або ж Пенат і Лар давнього українського народу. В індійців Агні був богом блискавки або просто вогню, адже давні народи дивилися на земний вогонь як на вкрадений на небі й перенесений на землю. Індуси вважали Агні господарем у хаті й у сім'ї. Він обороняв родину від усякої напасті, дбав про господарське багатство, про харч, щастя і мир у сім'ї господаря. Греки й римляни обожнювали хатній вогонь і піч в образі богині Гесті, тобто Вести, і називали її господиною в хаті і сім'ї. Піч була колись олтарем Гестії, а біля печі або на печі стояли Пенати і Лари, хатні боги. Ось і домовик, котрий любить жити в печі та в димарі, був богом печі та хатнього вогню. І тепер народ в Україні дуже шанує вогонь, як царя, як янгола, як святого і слугу Божого. Цитата. «Вогонь святий мститься, як його не шануєм. Господь на небо вознісся, за Господом і слуга його, святий вогонь, женеся». Кінець цитати. Також народ вважає гріхом гасити пожежу від грому, плювати на жар, щоб не поприщило губи, та замітати жар на припічку нечистою ганчіркою або помелом. Розказують, як два вогні розмовляли між собою, і один скаржився, що господиня не шанує його та замітає замазаним віником. Ну і а вже ж, після того в тієї господині згоріла хата.
Піч у хаті українці дуже поважають, ба більше у приказках кажуть «сказав би, та піч у хаті». Так говорять, якщо хтось хоче розказати щось соромне або негарне. Є дуже багато народних обрядів, що стосуються печі як центру господарства і як бога печі. Наприклад, на заслонці від печі загодовують кабанів, виносять шматок хліба купленій корові, на помилій лопаті саджають дітей, коли виливають на голові переполох. Кума, несучи дитину до хресту, зав'язує у пелюшки з хлібом і сіллю шматок глини з печі. Молода при старостах повинна сидіти біля печі і колупати піч, а подекуди молода сидить при старостах на печі і злазить з неї тоді, як тільки схоче вийти заміж, ніби покидаючи своїх пенатів і пристаючи до іншої сім'ї. Сюди ж стосуються і приказки «ні богові свічка, ні чортові кочерга», чи «чужих богів шукає, а своїх удома має». Тут від себе хочу додати, що мені стала цікавою фраза «виливати на голові переполох», і я був дуже здивований, коли дізнався, що це стосується давнього українського народного обряду лікування страху та тривоги. Виявилось, що це магічно-релігійна процедура, яку зазвичай виконували бабки-шептухи. Вона спрямована на те, щоб, так би мовити, витягнути переляк або переполох із тіла людини. Над головою людини, яка сидить, тримають миску з холодною водою. У цю воду тонкою цівкою виливають розплавлений віск, рідше свинець чи олово, і водночас читають спеціальні молитви або замовляння. Далі віск у холодній воді застигає, набуваючи химерних форм. Знахарки тлумачать ці форми як причину страху, наприклад, силует собаки, вовка чи іншої істоти, що налякала людину. Вважається, що після цього ритуалу переполох переходить у віск, і людина відчуває полегшення, а сон стає спокійним. А тепер повернемось до домовиків. В Україні ми не знаходимо явних слідів віри в домовиків як у душі померлих предків чи колишніх господарів дому, як вірять у це деякі східнослов'янські народи. Лише одне слово «цур тобі, пек тобі» трохи натякає на щось схоже. А синонім слова «цур», слово «пек» може затвердити думку, що домовик був давнім богом печі, українським пенатом. Тепер народ зве домовиків просто нечистою силою, чортами, і вірить, що домовики з'явилися на світі тоді, коли Бог дозволив старшому чортові натворити собі слуг, вмочивши палець у воду і струсивши ним. Чорт натрусив багато чортів, і вони розлізлися домовиками по хатах та по горницях. Український народ у своєму світогляді змішав давній язичницький погляд на темну силу з християнськими образами чортів. Із цієї суміші народився у народній фантазії новий тип темної демонської сили. Чорти тепер є чимось середнім між русалками, полісунами та домовиками. Дідько, як різновид чорта, найбільше є водяним духом. Давній народний переказ виводить їх із моря. Коли Бог створював небо, коли була тільки вода і не було ще землі, сатана сидів у піні і пищав. Бог взяв його з піни і звелів йому сіяти каміння, а сам почав сіяти землю. Сатана насіяв каміння, і воно виросло аж до неба. З того часу з'явилися на землі гори. Бог дозволив сатані створити собі помічника, раз тріпнувши пальцем, змочивши його у воді. Чорт тріпнув раз і побачив позаду себе таке страховище, як він сам. Тоді він натрусив собі багато чортів, захотів стати на рівні з Богом і для того звелів чортам збудувати високу вежу – стовп. Щойно вони повилазили туди, Бог повалив стовпа, і чорти 40 днів і 40 ночей летіли та падали. Хто впав у воду, став водяником, хто в ліс, став лісовиком, хто в болото, став болотяним, хто в очерет, став очеретяником, хто в поле, став польовиком, хто в хати, став домовиком. У цій дуалістичній, безперечно перській формі міфу про Ормузда та Арімана, що перейшла через маніхейську та богомільську єресь в Україну, ми бачимо, що чорт стояв на рівні з Богом. Це відображає уявлення, що темні зимові сили природи стоять на рівні у боротьбі зі світлими літніми силами. Дідьки, тобто чорти, взялися з води, бо вони є образами грізних чорних хмар, котрі розбиває громовик і розливає по землі темними дощовими потоками. З тієї причини вода буває найулюбленішим чортячим місцем. Як ви знаєте, вода часто буває нечиста та темна, у болотах з багном, у ковбанях під греблями, які повняться гноєм та брудом, ну і так далі.
Чорти вночі вилазять із води, сідають на греблях під мостами та на мостах, гуляють у млинах і на фабриках, в очеретах, у лісах, а часом сидять у старих руїнах хат і цим нагадують свого родича-домовика. Чорт з'являється людям чоловіком дуже потворним, кошлатим, із собачою мордою, з цапаними ріжками, з цапаною бородою і ногами. У нього куций хвіст, довгі руки з пазурями на пальцях, обличчя чорне, ніс довгий, зуби вискалені, а очі червоні та вогняні. Часом чорт показується людям паничем, німцем або поляком у куценькому фраку, з-під якого теліпається невеликий хвіст, та в німецькому капелюсі, з-під якого стирчать ріжки. Чорт перекидається звіром, птахом, собакою, цапом, півнем, бараном, а часом померлими людьми і навіть священником, аби тільки піддурити чоловіка. Розказують, як один чоловік повертався з весілля і на греблі побачив священника. Він підійшов до нього під благословення, а священник зареготався і зник. Інший чоловік, повертаючись з базару, знайшов на дорозі зв'язаного півня, привіз додому, посадив під піч і чекав, коли той заспіває. Прийшов час співати, а півень мовчить. Чоловік засвітив світло, коли глянув, аж перед півнем лежить золото та срібло. Він тоді взяв півня і кинув з мосту у воду. Захвилювала річка, схопився вітер і трохи не звалив чоловіка з мосту. Коли повернувся він додому, то знайшов тільки смолу там, де лежало золото та срібло. Чорт з'являється часом і чиновником. У такому образі, кажуть, він приходив уночі до одного хворого, щоб написати йому духовну. Духовна – це щось по типу заповіту. Розказують, що чорти, перекинувшись панами, затягували до себе людей, а найбільше музик. Вони приводили їх у розкішні палати, змушували грати цілу ніч, давали їсти та пити, танцювали і щедро платили золотими червінцями. Але як тільки заспівали півні, все зникало, і обдурений чоловік лежав у пущах, у нетрях або у болоті, і замість грошей у кишені в нього були черепки. Розповідають, що чорти показуються часом і в церкві, вишкіряють зуби з вікон уночі. Чорти одружуються, справляють весілля по-панськи, народжують дітей і ніколи не вмирають. Чорти мають незліченну силу грошей та все золотих. Щоб розбагатіти, то треба дати чортові записку на свою душу, написавши її своєю кров'ю з мізинця. До речі, ви помітили, що постійно кров береться з мізинця? Пишіть у коментарях, хто знає чому. Одному чоловікові чорт насипав повний льох золота. Про того, хто швидко розбагатіє, народ каже, що він накладає з чортом і зве таких людей фармазонами, тобто вільнодумцями. З чортами також накладають мірошники, знахарі і відьми. Чорти приходять в образі мерців до тих жінок, що оплакують своїх чоловіків. Вони літають до дівчат як перелесники, приймаючи на себе образ тих хлопців, за котрими дівчата дуже сумують у розлуці. Чорти з'являються і у вихрах, і треба на тому місці, де крутиться вихор, застромити ніж, що ним ріжуть свячену пасху, тоді на землі з'явиться кров. Потім той одяг чи полотно, що їх схопить вихор, віддають на церкву, бо покрутить того, хто їх носитиме. У градових хмарах пищить чорт, а як іде дощ при сонці, то кажуть, що з відьмою жениться чорт. Тобто з усіх показаних фактів ми бачимо, що чорт – це водяний дух, образ чорних, похмурих осінніх і зимових хмар, сумних та грізних. Чорти – це ті самі темні сили, що в колядках звуться ворогами та давнім звіром Туром Оленем. Тому народна фантазія дає чортам місце на землі нечисте, гниле й болотяне, адже від осінніх і зимових дощів стає на землі грязь і болото. Сатана радився з ними на морі, а море, мовою міфології, це небо. У тих краплях з пальця сатани, з котрих постали всі чорти, легко впізнати те явище, як з однієї хмари розростаються інші хмари і застеляють усе небо, або як з однієї хмари без ліку сиплються дощові краплі. Чорт пищить у піні та свистить у градовій хмарі, як свистять і виють осінні й зимові вітри. А його охота танцювати під музику нагадує рух хмар на небі і показує, що він належить до категорії водяних духів, русалок і мавок. Кажуть, що чорти вилазять вночі з води і співають пісень, як і морські русалки, а люди підслуховують їх та вчаться. Любов чортів до музики і пісень натякає на шум хмар і дощу та свист вітру, тому й кажуть, що свистіти в хаті гріх, бо свистять тільки чорти, а свистом можна їх прикликати. Звіриний образ чорта з рогами, хвостом та шерстю показує його давнішній образ міфічного Тура Оленя з 9 рогами.
Чортові гроші, чортове золото, срібло та багатство – це блискавка, захована в хмарах, або та плодюча сила дощової води, котра хоч і захована в чорних болотяного кольору хмарах, все-таки сипле на землю багатство у вигляді врожаю хліба. У народних оповіданнях чорти розливаються смолою, щойно їх ударить грім, та смола – це темна дощова вода, чорна грязь від дощу восени або взимку. Втім, треба пам'ятати, що в народних оповіданнях чорти постають не такі лихі й страшні, як їх зображує християнство. Видно, що народ ще не зовсім додав їм моральний елемент і дивиться на них як на стихійних духів. Чорти самі по собі веселі, жартівливі танцюристи та реготуни, люблять дуріти, як веселі пани давнього часу, підводячи людину, так би мовити, під монастир, але ніколи не шкодять серйозно. Звідси й вийшли приказки. Наприклад, не такий чорт страшний, як його малюють, або чорт не такий лихий, лиш його люди на зуби взяли. Або ось ще одне, і чортові часом треба свічку поставити. В українських казках чорт скрізь описується дурненьким, його дурять навіть молодиці і баби, а є казки, де чорт взагалі описується добрим. В одній казці розповідають, як парубок пас худобу біля ставка і побачив, що вовк підкрадається до якогось сонного чоловіка і хоче його з'їсти. Парубок крикнув, вовк утік, а чоловік пірнув у ставок. Потім, коли парубка вловили песиголовці й захотіли зарізати, той чорт визволив парубка, набрав для нього у песиголовців грошей та ще й на своїй спині привіз його додому. Варто додати, що песиголовці, бесиголовці, сироїди або кінокефали самі по собі є міфічним та легендарним народом людей химерної зовнішності, що поєднувало людське тіло та собачу голову, що й зумовило їхню назву. Описувалися вони як нецивілізовані, грубі та жорстокі істоти. Перші згадки песиголовців як народу належать давньогрецьким авторам, а в середньовіччі ці істоти стали символізувати в християнській культурі язичників. Тобто у книзі Левицького це, скоріш за все, ті самі язичники. Народ вірить, що доля буває лиха і добра. Лиха доля часом зветься недолею, бідою або злиднями. У кожної людини є своя доля, вона народжується разом із чоловіком. Мати дає дитині долю так само, як дає життя. Породила мене мати в нещасну годину, дала мені злую долю, де ж її подіну. Ой, чого ж ти, бідо, за мною вчепилася? Я з тобою безталанний, з тобою родилася. Ой, чого ж ти, бідо, за мною в'язалася? Я з тобою безталанний, з тобою вінчалася. Як ви чули, доля не відходить від людини до самої смерті, вона з ним вінчається та ходить за ним слідом, куди він ступить ногою. Від долі не можна ні втекти, ні сховатися. У піснях співається, як дівчина хотіла відхреститися від лихої долі, проклинала її, щоб вона втопилася або щоб заблудилася у лісі. Проте доля відповідає, що вона вчепиться їй на шию, як та прийде купатись, і що вона знайде її в лісі, коли та прийде калини ламати. Також долю не можна ні завести, ні продати, вона наздожене і сяде на віз. Доля буває жіноча і чоловіча і показується в образі парубка і дівчини. Розповідають, як було собі два брати, менший багатий, а старший убогий. Якось старший став у меншого жати за сніп.
І ось жне він, жне, коли дивиться, аж на полі ходить якась дівчина в дранті, неначе старчиха. Вона висмикує з його зароблених снопів більші колоски і втикає в снопи брата. «Хто ти така?» – питає її старший брат. «Я», – каже вона, – «доля твого брата. Він лежить та спить, а я день і ніч працюю на нього і буду працювати до самої смерті. Я доглядаю його дітей, кроплю його поле й город росою, заганяю рибу в його сіті і бджоли в його вулики, доглядаю його худобу і наділяю щастям його сім'ю. А твоя доля нічого не робить, гарно вбирається, співає пісень і тепер ондечки лежить під грушею». «Та що ж мені робити, щоб моя доля була така робоча, як і ти?» – питає чоловік. «Піди», – каже вона, чоловіче, «візьми кия, закрадися поміж грушею та бий, скільки влучиш, примовляючи, оце тобі лиха доля за те, що ти не хочеш на мене працювати». Старший брат вибив києм свою долю і з того часу став багатшим від брата. Варто зазначити, що так само розповідають історію про цих двох братів, де доля показується в образі парубка. На долю, як її розуміє народ, не можна дивитися як на абстракцію щастя і нещастя в людському образі. Доля – це міфічний образ, це давня фортуна. В образі долі і недолі народ показує свій погляд на непереможну силу сліпого щастя, сліпої сили природи на такі випадки в житті, проти котрих сама людина нічого не вдіє, хоч би вона горювала чи працювала день і ніч. Як співають у пісні, другі люди роблять і в жупанах ходять, а я роблю, дбаю і свити не маю. Саме так дивився народ на сліпе щастя в тому давньому становищі, коли він ще не бачив у собі сили волі чи сили розуму, щоб зрозуміти, як би він міг притягти до себе добру долю і позбутися недолі. І та непереможна невидима сила здавалася йому істотою, на яку він працює, котра відбирає в нього всі достатки, а його самого залишає в бідності. Людина бачила, що начебто і багатий працює, і вбогий працює, але вбогий при цьому чомусь ні чорта немає. Убогий думав, що якась сила приносить багатому гроші і усяке добро, чи в образі дідька, чи домовика, чи доброї долі. Тому в приказках кажуть, чом йому не пить, коли його доля не спить. Лежень лежить, а Бог для нього долю держить. Без долі хоч за пана, і пан скупиться. Дитина спить, а доля її росте. У долі і недолі можна бачити і економічний вплив на народну фантазію. Річ у тому, що з давніх давен простому народові все доводилося працювати на панство, все доводилося платити гроші. І можна сказати, що панство і було тією лихою долею, що лише лежала, гарно вбиралася, співала пісень та спала в холодку, відбираючи собі всю користь із народної праці. Тому народ і лютує в оповіданнях на лиху долю, готовий бити її києм. І при цьому варто зазначити, що він не наважується бити жодного іншого міфічного образу, ані русалок, ані домовиків, ні навіть чортів, бо вважає їх не дуже шкідливими. До долі дуже близькі злидні. Злиднями звуться маленькі істоти, що заводяться в хаті. Де вони засядуть, у тій хаті чоловік збідніє, хоч би він був найбагатіший. Розповідають, як убогий брат наловив риби і поніс багатому на іменини. Багатий брат подякував, але у відповідь нічого не дав. Іде вбогий додому та й журиться, а назустріч йому йде дід та питає, чого він сумує. «Напала доля», – каже вбогий. «То продай мені те лихо», – каже дід, і дає чоловікові капшук грошей. Убогий купив собі за ті гроші нову хату, а стару хату покинув та ще й замкнув. І от якось жінка каже вбогому: «Недобре ми зробили, що покинули в старій хаті жорна, піди та забери». Приходить чоловік до хати, а звідти хтось каже йому: «Бач який, став багатий, то й покинув нас». «Хто ж ви такі?» – питає чоловік. «Ми твої злидні, візьми нас з собою». «Добре», – каже чоловік, – «тільки донесіть мені на своїх плечах жорна». Забрали злидні жорна та й пішли, тільки-но зійшли на міст, а чоловік як пхне їх з мосту, так вони всі й потопились. Злидні – то розколотий образ недолі, як говорять у приказці, не сама біда ходить, а з дітками. Злидні – це діти лихої долі, вони живуть у хаті під піччю, центром хатнього господарства. Також є ще одна приказка: «Добра доля, іди за мною з печі полум'ям, з хати каменем», так каже на Поліссі молода, покидаючи батьківську хату. Відьми і відьмаки – це напівміфічні істоти.
З того часу, як народ почав забувати міфічну старовину і почав змішувати міфи з життям, він багато чого з того, що діялося на небі, переніс на землю. Народна фантазія переробила чисто міфічні образи відьом на звичайних людей із незвичайною силою знахарства. Але всі прикмети відьом і відьмаків вказують на їхній давній, суто міфічний небесний образ. У народних оповіданнях відьми і відьмаки творять надприродні дива, тримають у своїх руках дощ, град, росу, хмари й вихори, крадуть з неба зорі й місяць, літають у повітрі на Лису гору і справляють там з чортами чудернацькі ігрища, перекидаються звірами, клубками та в інший спосіб. Усі такі прикмети показують, що відьми та відьмаки – це небесні образи, перенесені на землю в пізніші часи і перетворені на людей. Самий вигляд, сама фігура відьом показує, що вони непрості жінки. Відьми бувають родимі, тобто природжені, і вчені, які набули цих навичок за життя. Родимі відьми мають невеличкий на 2 пальці хвостик, а коли вони відьмують, то в них виростає хвіст, як у собаки. Вони багато знають, але нікому не шкодять і навіть допомагають людям своїм знахарством. Про одну бабу в Стеблеві Канівського повіту розказували, що вона родима відьма, багато знає, але нікому не шкодить. Якось вона серед літа вилила в ночви чавун окропу, і окріп замерз, як узимку на морозі. Ночви – це така довгаста посудина, призначена для домашнього вжитку – прання білизни, купання тощо. А от вчені відьми бувають лихі. Серед ночі вони розпускають по плечах коси і в одній довгій білій сорочці йдуть доїти корів. Такий образ відьми, тобто з розпущеними косами в білій сорочці, з хвостом, з цідилком та з дійницею в руках, нагадує образ водяної німфи-русалки або міфічної білої дівчини, котра гасить палаючу діброву водою з цебра та решета. Відьма – це образ німфи небесної води, перенесений на землю в побутове життя народу. Ми вже знаємо, що і хмари бувають шкідливі і нешкідливі, дивлячись на те, чи сиплють вони літній дощ, чи град та сніг. Сама літня хмара може сипнути на землю серед літа льодом, так само як родима відьма перетворює влітку окріп на лід. Перша прикмета відьом – це те, що вони крадуть із неба дощ і росу та тримають їх у себе в горщиках, у хаті або в коморі. Розповідають, що одна відьма сховала дощ у горщику на покуті. Якось відьма пішла в поле, а вдома залишила наймичку і суворо наказала їй не чіпати горщика на покуті. Покуть, якщо хтось не знає, це куток в українській селянській хаті, розміщений по діагоналі від печі, де сходяться краями 2 лави. Це найсвятіше та найпочесніше місце в хаті. Наймичка вже ж не втерпіла, розв'язала горщик і чує звідти голос «От буде дощ». Не встигла вона вискочити в сіни, а дощ уже лє, як із відра, і тут прибігає з поля господиня. Як тільки вона накрила горщик, дощ одразу перестав. Якби ще трохи постояв відкритий горщик, то дощ затопив би все село, сказала відьма. Про іншу відьму розповідають, що в неї в коморі стояли якісь зав'язані діжки. Коли відьми не було вдома, наймичка пішла і порозв'язувала їх. Ну і тут почалося. Звідти полізли жаби, вужі й усіляке різне гаддя. Зчинився страшний шум, налетіли чорні хмари, зашумів вихор і полив страшний дощ. Відьма прибігла, повкидала гаддя назад у діжки, знову позав'язувала і дощ миттю вщух. Що цікаво, те саме розповідають і про відьмаків. Один знахар жав на полі разом з іншими женцями. Бувало, у жнива серед дня насунуть чорні хмари, женці кидаються зносити снопи, а він собі й гадки не має. Жне та й каже, не буде дощу, і хмари проходять повз. Якось насунула страшна хмара, коли це йде до знахаря на чорному коні чорний чоловік і каже йому «Пусти». «Не пущу», каже знахар, треба було не набирати так багато. Чорний чоловік зник, а хмари посизіли й побіліли. Женці думали, що ось-ось посиплеться град. Коли це йде до знахаря другий чоловік, увесь білий на білому коні й кричить «Будь ласка, пусти, бо не втримаю». Знахар підвів голову та й каже «Та вже йди, тільки на той байрак, що за полем», і над байраком одразу затарабанив град. Якось один чоловік працював у полі, коли дивиться, аж на нього летить вихор. Він схопив сокиру та й кинув у вихор. Сокира увігналася у вихор, як у дерево, і той поніс її геть.
Після того цей чоловік заїхав на ніч у село до одного селянина. Він увійшов до хати, а там лежить господар і стогне. Чоловік і питає в дітей, чого це їхній батько так стогне, а діти кажуть, що батько сам себе скалічив сокирою. Гість глянув під лаву, аж там лежить його сокира. Чоловік здогадався, що кинув сокирою в знахаря, який і був тим самим вихором, та й мерщій утік із хати. З усього цього можна бачити, що відьми і відьмаки мають владу над хмарами і вітром, що вони тримають у своїх руках дощ, град, погоду і негоду, можуть насилати посуху і неврожай. У давні часи відьми були одним з образів німф небесної води, а відьмаки були демонами вітру і хмар. Друга прикмета відьом – це те, що вони крадуть із неба зорі. Народ розповідає про падаючі зорі, що їх крадуть відьми і ховають у глечики. Найбільше зірок відьми крадуть на свято коляди і, а вже ж, на Купала. Часто вони тоді крадуть і місяць, а якщо часом впустять якусь зорю, то ловлять її в поділ плахти. Розповідають, що було село, де жило мало не 1000 відьом. Вони так багато покрали зірок з неба, що вже не було чим світити. Тоді Бог послав святого Андрія. Андрій ударив палицею, і все село з відьмами пішло під землю, а на тому місці стало болото. Уночі, як тільки поснуть люди, відьми виходять на двір у довгих білих сорочках із розпущеними косами, обводять руками зоряне небо, закривають місяць хмарами і потім хмари заволікають усе небо. Одразу починається на дворі грім і блискавка, і відьми тоді біжать доїти корів. Вони так видоюють корів, що з дійок разом із молоком тече кров. Часом відьми заганяють місяць у хлів і при його світлі доять корів. Тут від себе хочу додати, передивіться фільм Еггерса під назвою «Відьма», там буде момент якраз таки про доїння та кров. Якщо Еггерс це зробив, знаючи про доїння кров'ю, то виходить, що дівчина вже стала на шлях відьми, сама того не розуміючи. Або розуміючи. Але менше з тим, з усього цього можна пересвідчити, що відьми – це давні образи хмар, що собою закривають зорі і місяць від людського ока, а як почнеться грім і блискавка, то з небесних корів хмар лється дощ. Третя прикмета відьом – те, що вони літають на Лису гору. Як тільки відьма хоче летіти на Лису гору, вона ставить на вогонь у горщику терлич зілля. Коли зілля починає кипіти, відьма скидає з себе сорочку, маже під колінами і під пахвами якоюсь маззю, сідає верхи на помело або на кочергу, хапає в руки дерев'яний меч від терлиці, знаряддя для льону, і летить через димар на Лису гору. Лисих гір, куди злітаються відьми, показують доволі багато, і в самому Києві, і нижче Києва понад Дніпром. На Лисій горі над відьмами верховодить відьмак. При світлі багаття відьми починають гуляти, танцювати, граються у війну, кидаються одна до одної з мечами і примовляють «втну да не дотну», тобто «вдарю та не зарубаю». Як тільки заспівають півні, відьми сідають на кочерги й помела та вертаються додому. Розповідають, як один москаль, ставши на постій у відьми, підгледів, як його господиня, зробивши свою відьмацьку операцію, шугонула через димар, схопивши в руки меча від терлиці. Цікавий москаль поставив на вогонь те саме зілля. Зілля почало кипіти, і москаль відчув, що його щось піднімає вгору. Він помазався маззю, вхопив в руки тесака, тобто шаблю, і вилетів крізь димар на Лису гору. Озирнувся москаль, аж він сидить на горі серед відьом і поміж них одразу впізнав свою господиню. Тоді він злякався і сховався за камінь. Дивиться, аж відьми почали підскакувати одна до одної з мечами, примовляючи «втну та не дотну». Москаля розібрала охота. Він не втерпів, вискочив з каменя, кинувся з тесаком на відьму і крикнув «а я втну та й перетну», тобто вдарю та зарубаю. Коротше кажучи, звичайний москаль. Як махне тесаком, та й відрубав своїй господині пальця. Коротше кажучи, відьми розлетілись. Прилетів москаль, прилетіла й господиня і ввійшла у хату нишком. Але, як то кажуть, є нюанс. Зате вона висмоктала з нього всю кров, і він помер. Відьми не тільки самі літають, але можуть зробити так, що й інші люди літатимуть. Як тільки відьма любить якогось парубка або сердита на когось, вона ставить на вогонь зілля. Зілля починає кипіти, і людина підіймається з місця і летить. Якщо кипить зілля помалу, то чоловік летить низько, на половині лісу, і часом може розбитись. Якщо ж кипить зілля сильно, то чоловік летить високо, вище лісу. Чоловік летить і все кричить «пити, пити».
Його можна зсадити, увіткнувши в землю ніж, яким 7 років різали свячену паску. Політ відьом на Лису гору так само доводить, що відьми – це давні образи хмар, що літають по небу. Вогонь у печі, багаття на Лисій горі – це символ небесної пожежі під час дощу і грому, коли блискавка ніби запалює собою небо. Саме ж терлеч зілля, як і папороть, є символами блискавки. Гра у війну з мечами нагадує війну громовика під час дощу і грому серед вогню і диму, а Лиса гора – це образ неба. До речі, дуже часто це буває скляна гора, на яку в казках лізуть богатирі й змії. Відьми злітаються на Лису гору на коляду, проти Великодня і на Купала, у той час, коли в природі відбувається поворот сонця на літо, на весну і на зиму. Ну а тепер про професію відьом, тобто доїння корів. Вони готуються до цієї справи на Великдень. Уночі, коли в церкві читають діяння апостолів, вони тримаються за церковний замок, адже навесні символічно відмикається земля і вода. Відьми доять корів і звичайним, і надприродним способом. На яку корову відьма кине оком, на ту вона має силу наслати голод і відібрати молоко. Яку корову вона встигне видоїти на Благовіщення та на Юрія, ту вона зможе доїти навіть здалеку, коли схоче. Для цього відьма забиває кілок в одвірок біля дверей або у стовп у комірчині. Варто їй тільки вийняти кілок, і звідти потече молоко. Чергова наймичка, що служила у відьми, пішла у комірчину та витягла такий кілок. З дірки потекло молоко, а потім почала текти кров. Наймичка злякалася і забула заткнути отвір, поки не прибігла господиня і не заткнула кілка. Часом відьми доять молоко просто зі стріхи, підставивши дійницю. Відьми також п'ють і кров. Один наймит підгледів, як до його господині раз зібралися відьми, напали на сонного господаря, висмоктали з нього трохи крові і напекли з неї коржиків. Відьми перекидаються собаками з довгим вим'ям, кішками, жабами і навіть клубками. Один чоловік спіймав відьму, коли вона перекинулась жабою. Чоловік махнув сокирою і відрубав жабі 2 пальці на лапі, а наступного дня довідався, що в його сусідки відрубані 2 пальці на нозі. Інший наймит, прикинувшись сонним, підгледів, як його господиня мастила сметаною пироги. У мисці забракло сметани, щоб вмочати пироги. Господиня й каже: «Скакухо-рябухо, дай мені сметани». З-під полу, тобто лежанки, вилізла здоровенна жаба. Господиня підставила миску, і жаба наригала туди повну миску сметани. Розповідають також, що відьми на Юрія збирають у циділки росу і видавлюють із неї молоко, а сусідські корови залишаються без молока. Такий спосіб доїти корів, добувати з жаби сметану, а з роси молоко показує, що в давні часи відьми були богинями хмар. З хмар вони доїли небесне молоко і сметану, тобто дощ, так само як індійський громовик Індра любив доїти небесних корів, тобто хмари, і посилати їхнє молоко на землю. Ну а перекидання відьом звірами, жабами, вогняними клубками і навіть вогняними зміями нагадує зміну форми хмар на небі, підсвічених блискавкою. Упирями бувають знахарі і вовкулаки. Упирі народжуються від чорта і відьми. Як каже народна приказка, упир і непевний, усім відьмам родич кревний. Упирі бувають живі і мертві. Живого упиря легко впізнати, у нього дуже червоне лице, неначе налите кров'ю, і він дуже любить пити горілку. Упиреві дуже важко помирати, він мучиться і конає кілька днів, закриває очі і рот, лежить зовсім уже мертвий, але знов лупає очима, розкриває рота, дихає і знов завмирає. Кажуть, що одному дідові упиреві, щоб він швидше помер, заливали очі й рот розтопленим воском. Але упир, полежавши трохи ніби зовсім мертвий, знов лупав очима, роззявляв рота і топлений віск відлітав від очей. Також кажуть, щоб упир швидше помер, треба зірвати дошку зі стелі, щоб випустити його душу. Як тільки він помре, одразу здіймається біля хати страшний вихор. Це чорти хапають упиреву душу і несуть її у пекло. Мертвий упир лежить на лаві червоний і поглядає одним оком. Коли його поховають, він не гниє в домовині, лежить червоний, і в нього виростають пазурі на пальцях та довге волосся. На упиревій могилі буває дірочка або пора, якою він вилазить мишею або ящеркою в глуху ніч.
Він ходить по хатах і смокче кров із людей, а найбільше з маленьких дітей. Упир проходить крізь зачинені двері або прогризає залізними зубами дірку у дверях. З кого упир висмоктає кров, той швидко помирає. Кажуть, що якщо потрусити в хаті попелом або тертою сіллю, то на підлозі залишаться сліди від його ніг. І як тільки заспівають півні, упирі тікають на кладовище в домовину, а якщо запізняться, то падають додолу навзнак. До речі, упирі не тільки смокчуть з людей кров, але й тримають у своїх руках дощ, насилають посуху і неврожай. Щоб упир перестав шкодити, кажуть, треба відкопати його і пробити йому з одного разу груди або спину осиковим кілком, або ж забити осиковий кілок просто в могилу. Якщо упир і після цього не перестане ходити, то треба його викопати і спалити. Недавно в Таращанському повіті під час посухи народ викопував одного мерця старовіра. Його били по голові, лили на нього воду з решета, примовляючи «давай дощ». Тобто у цьому випадку людський егоїзм зробив з упиря такий собі інструмент виклику дощу. Розповідають також, як одного упиря викопали і кинули у вогонь з осикових дров. Тільки-но спалахнуло полум'я, упир тріснув, із нього полізли гадюки, черв'яки, полетіли сороки й ворони. Люди обступили багаття з мітлами, лопатами й кочергами і загрібали усю цю нечисть назад у вогонь, щоб упир не втік у вигляді якогось черв'яка або гадюки. Якщо ж казати про прикмети упиря, то вони такі самі, як і прикмети відьми. Упирі люблять смоктати кров, а за життя люблять дудлити горілку, так само як відьми люблять доїти, а часом і смоктати молоко з корів або кров з дітей. Вони так само крадуть дощ, насилають посуху, перекидаються звірами і птахами, як і відьми. У домовині в упирів росте довге волосся, подібно до того, як відьми люблять розпускати по плечах коси. В упирях ми бачимо напівміфічну істоту, таку саму, як і відьми, тільки в чоловічому образі, через що народна фантазія лише трохи змінила міфічні барви. Упир – це демонічний образ хмари. Це сам демон хмари, що висмоктує з неї дощ, змінюється всілякими способами і зникає зовсім у небесному вогні, тобто у блискавці. На Червоній Русі, тобто на Галичині, під час посухи і холери палили упирів і відьом навіть на терновому вогні, а вогонь із терну – це символ небесного вогню, блискавки, і він відіграє чималу роль в українській міфології. Сам вихор, що хапає душу упиря, показує, що упир не хто інший, як сам демон вітру і хмар, втілений в образі червономордого п'яниці-знахаря. А що стосується міфа про вовкулаків, на жаль, він не дуже розвинувся в народній фантазії. Кажуть, що вовками перекидаються самі чаклуни, а часом вони перетворюють на вовків парубків, на яких сердиті. Зустрічаючи людей в лісі або в полі, вовкулаки не розривають їх на шматки, а тільки жалібно дивляться їм в очі. Якщо їм хтось кине хліба, то вони їдять. Овечок вони тільки душать, але не їдять. Хто здогадається і назве вовкулаку людським іменем, той одразу знову стає людиною. Кажуть також, що вовкулаки смокчуть кров, як і відьми. Віра у вовкулаків є у всіх індоєвропейських народів. Поляки навіть вірять, що люди стають вовкулаками двічі на рік – на коляду – зимове сонцестояння і на Купала – літнє сонцестояння, саме тоді, коли відьми збираються на Лису гору. Вовкулаки належать до одного міфічного типу з відьмами, відьмаками і упирями. Вони напівміфічні істоти, що стоять на переході від зооморфних до антропоморфних образів хмар. У народній міфології хмари часто описуються як череда вовків, а святого Юрія народна фантазія призначила пастухом вовчої зграї, перенісши на нього риси громовика як пастуха небесної череди. Пантеїстична релігія відкриває широкий простір для народної поезії. Вона наповнює небо і землю богами, дає життя у людській фантазії мертвій природі. Вона дає думку, мову і голос зіркам, сонцю, місяцю, лісам, квітам, птахам і звірам. Тоді як монотеїзм відбирає від усього цього життя і залишає його тільки богові та людській душі. Перед єврейським Єговою усе мусить тремтіти, вмирати від одного його погляду, перед ним усе тлін і лише в ньому одному життя.
Тоді як пантеїстична релігія робила зі світу якийсь чарівний храм, повний життя, повний усякого дива, де все думало й говорило на рівні з людиною і богами. Давня українська пантеїстична релігія стала причиною того, що народна поезія так розквітла, підсилена розкішною природою і багатою фантазією. Пантеїзм породив і метаморфози, поетичне перетворення людей на дерева, квіти, зорі, птахів і звірів, яких ми так багато знаходимо в українській народній творчості. Деякі метаморфози дуже схожі на грецькі та римські. Це підтверджує наукову думку, що давня українська релігія була глибоко пантеїстичною. Людина як мікрокосм розчиняється в частинах природи, з якої її виводила давня міфологія. Метаморфозів в українській народній поезії дуже багато. Ось, наприклад, є пісня, де описується, як дівчина Ганна розпливається і перетворюється на дерево, траву, росу і квіти. Якось Ганна винесла в поле двом братам обід. Обидва брати були неодружені. Сівши обідати, вони дали сестрі потримати коня. Ганна помітила якусь кривду з боку братів і стрибнула в синє море. Потопаючи в морі, вона просила, щоб у тому морі не брали води, не збирали піни, щоб на траві не струшували роси, у лісі не рубали берези, в лузі не ламали калини, не рвали терну та груш. Бо в морі вода – це Ганнина врода, на траві роса – то її коса. Її тіло стало березою, личко калиною, очі терновими ягодами, а душа – грушею. В іншій варіації пісні Ганнина коса стає шовковою травою, тіло рибою, кров водою, краса лиця калиною, а душа – яблучком. Перетворення Ганни на березу схоже на Овдієву метаморфозу німфи Дафни на лавр. Аполлон полюбив німфу Дафну, а вона не хотіла його кохати, бо думала назавжди залишитися дівчиною. Аполлон погнався за нею і вже ледь не спіймав, але її тіло миттю обросло корою, руки стали гілками, коси лавровим листям, ноги вросли в землю і вона стала лавром. Міф про Ганну, як і про Дафну, нагадує купальську пісню про те, як брат зарубав сестру, посіяв її маковим зерном і з неї виросло зілля. Тут ми бачимо, що якесь світле божество, найближче до богині Хмари, від кривди чи від нещасливого кохання розпадається і обертається в природу. Таке саме перетворення дівчини на дерево ми знаходимо і в інших піснях. Одна мати взяла собі невістку, але не взлюбила її. Тоді вона вирядила сина в дорогу, а невістку послала в поле, щоб вона або зовсім вибрала льон, або й додому не верталась. Невістку застала ніч, вона заночувала в полі, а на світанку стала тополею. Син приїхав додому та й розказує матері, що бачив у полі таку тополю, що кращої від неї й на світі немає, бо вона без сонця сяє та без вітру листям колихає. У відповідь мати звеліла синові зрубати ту тополю. Вдарив він сокирою раз, і з тополі затекла кров. Вдарив вдруге, і тополя похилилась, а далі промовила, щоб він не рубав її, бо вона його мила. Ця метаморфоза невістки схожа на метаморфозу сестер Фаетона, котрі від жалю й туги за братом стали модринами або тополями. Мати цих сестер прибігла і почала здирати кору й ламати гілки, а з кори й гілок закапали краплі крові. Також Явір постав із парубка, якого прокляла мати. Мати прогнала сина і прокляла, щоб він став явором, а його кінь каменем. Проклявши сина, мати схаменулась і пішла шукати його на ярмарку в місті. Вона питала про нього у всіх, заглядала всім у вічі та не знайшла. Повертаючись додому, вона стала під явором і зірвала гілку з дерева. В той самий момент вона почула з дерева голос сина, листя на дереві то його волосся і губи, дрібні гілочки то його пальці, а його сивий кінь став каменем. В інших піснях жінка проклинає свого чоловіка, і чоловік стає явором, а кінь його каменем. Також у піснях обертаються на дерево разом козак і дівчина. Один козак утік зі своєю милою і ніде не міг повінчатись, куди він не приїздив у село, ніде не заставав удома священника. І тоді став козак на горі терном, а дівчина в долині стала калиною. Вийшли їхні матері терен рвати, калину ламати, і обидві впізнали своїх дітей. Окрім цього, українська народна поезія дуже багата сюжетами про перетворення людей на квіти і зілля. Про квітку-братики, брат і сестра, українська пісня розповідає так. Один козак знайшов собі гарну дівчину і одружився з нею. Побравшись, вони почали розпитувати одне одного про свій рід. Козак зізнався, що він попів син із Києва на прізвище Іваненко, а дівчина зізналася, що вона з Києва Попівна на прізвище Іванівна.
Зрозумівши, що вони брат і сестра, вони розійшлися по горах і стали квіткою брат і сестра. Брат став жовтим листком, а сестра – синім. Хто зірве ту квітку, той згадає їх і помолиться за них Богу. В іншій пісні цією квіткою стають мати з дочкою. Одна молода вдова народила 2 синів, дала їм імена Івана та Василя, поклала в човен і пустила на море. На 18-му році пішла вдова по воду і побачила, що до берега припливають 2 молоді донські козаки. Вдова сподобалась одному з них і вийшла за нього заміж, а доньку віддала за другого. Дізнавшись згодом, що ці козаки її сини, вона стала синім цвітом, а донька – жовтим. Також розповідають про квіти-васильки, які виросли з хлопця Василя, якого заманили русалки і залоскотали. Є ще одна історія про райдерево, м'яту і барвінок, які виросли з попелу, що залишився від 3 дівчат-сиріт. За те, що сироти не вберегли якоїсь цінності, частіше за все це золота рязка, на коноплях мачуха спалила дівчат, і з того попелу виросло райдерево, м'ята і барвінок. Також білі квіти виростають в полі з розкиданого попелу хлопця, якого отруїла сестра. А ось історія про розмарин та лілію, які виросли на могилах Яничка і Ганнички. Жили собі 2 сусідки і мали дітей. Одна мала сина Яничка, друга доньку Ганничку. Вони так кохали одне одного, що навіть у церкві перекидалися золотим яблучком. Та на лихо Яничкові мати не хотіла віддавати за нього Ганничку. «Умру я, мамо, умру за Ганничкою», – каже Яничко до матері. «Не вмирай, сину», – каже мати. «Я звелю змурувати шинок, підуть люди до шинку, пустить мати й Ганничку». Ганничка просилася у своєї матері до шинку, однак мати вилаяла її і не пустила. «Умру я, мамо, умру за Ганничкою», – знову каже син. «Не вмирай, сину, я звелю збудувати міст. Поїдуть пани і попи через міст, пустить мати й Ганничку». Збудувала вона і міст, а Ганнички все нема. Тоді Яничкова мати збудувала цілу церкву, але Ганничина мати не пустила доньку і туди. Врешті-решт Яничко помер, і його домовину понесли до церкви. Ганничка вирвалася з хати, вхопилася за домовину і сама померла. Тоді поховали їх обох біля церкви, Яничка по один бік, Ганничку по другий. На могилі Яничка виріс розмарин, а на Ганничиній могилі виросла лілія. Росли вони, росли і виросли вище церкви та й схилилися вершечками докупи. Але Ганнусина мати не заспокоїлася, приставила драбину та й зрізала вершечки. Зі схожим сюжетом є багато пісень в Україні та Білорусі, в яких розповідається, як мати не злюбила невістку і отруїла її, а син, побиваючись за дружиною, п'є отруту і сам помирає. На їхніх могилах зазвичай виростають явір та тополя, ну або береза. Окрім пісень, в українських казках так само є доволі багато метаморфоз. Наприклад, душа вбитого брата переходить у бузинову сопілку, яка сама промовляє і розповідає про безневинну смерть брата. Або ось душа дівчини Марусі, замученої упирем, перейшла у квітку, що виросла на її могилі. Один боярський син пересадив її у вазон і поставив у себе в хаті. Вночі квітка заворушилася, впала додолу і стала чудовою дівчиною. В українській народній поезії людські душі обертаються також на яблука й груші. Наприклад, як ви пам'ятаєте, душа дівчини Ганни, що втопилася в річці, стала грушею. А у відомій в Україні легенді про одного гайдамаку розповідається, як душі його батька і матері та всіх убитих ним людей показуються як яблука на дереві. Те дерево виросло із сухої гілки, яку він посадив і поливав, носячи воду ротом зі ставка цілий свій вік. Як ви вже бачите, українські метаморфози людей на квіти нагадують грецькі метаморфози. Лаконський царевич Гіацинт, ненароком убитий диском Аполлона, став білою з червоними цятками квіткою – гіацинтом. Потім Афродіта обернула коханого Адоніса на квітку анемону, а Нарцис, гордий своєю красою, закохався сам у себе і від сліз став квіткою нарцисом. Також народна поезія дуже багата на перетворення людей на птахів і звірів. У піснях найчастіше описується перетворення на зозулю. В одній із історій зозулею обертається нещасна невістка. Мати присилувала доньку вийти заміж на чужину і заборонила їй 7 років навідуватися до себе. Донька з горя стала зозулею, прилетіла до матері, сіла біля хати і почала кувати, щоб мати почула і вийшла з хати. У деяких піснях донька обертається на зозулю вже після смерті матері. Зозулею стає і мати від туги за своїм сином. Вона прилітає на могилу сина і просить його подати з могили руку.
Розповідають, що зозуля і дятел були колись людьми, а потім Бог дав так, що вони стали птахами. Якщо хтось прислухається біля гнізда дятла, то почує, як дятел стогне. У нього болить голова від того, що він постійно стукає дзьобом у дерево. А ось іще історія про зозулю і соловейка, які постали з близнят. Одна дівчина не послухала матері і вийшла заміж за вужа. Діти народилися людьми, і мати привезла їх до села в золотій кареті, щоб охрестити. Почувши про це, бабуся побігла до околиці села і хотіла повбивати гадючих онуків. Тоді донька побачила неминучу смерть та й каже: «Полетіть же, дітки, по світу пташками, ти, синку, полети соловейком, а ти, дочко, зозулею». Соловейко порхнув у праве віконце з карети, а зозуля у ліве, та й полетіли собі світом. Сама ж пані зникла, а над тим шляхом виросла глуха кропива. На Бессарабії український народ розповідає, що бусол, тобто лелека, колись був чоловіком. Ще колись давно, від початку світу, Бог дав чоловікові зав'язаний мішок та й каже йому: «Гляди ж, не розв'язуй мішка і не дивись усередину, а віднеси його і вкинь у воду». Чоловік не втерпів і розв'язав мішок, звідти полізли жаби, вужі, гадюки, ящірки, і з того часу розвелася на світі та нечисть. Тоді Бог обернув того чоловіка на лелеку і звелів йому їсти ту нечисть, щоб її не дуже багато плодилося на світі. Це оповідання дуже нагадує грецький міф про скриньку Пандори, першої жінки на світі, якій Бог дав скриньку і заборонив її відчиняти. Як ви знаєте, Пандора не втерпіла, відчинила ту скриньку, і звідти пішло у світ усяке лихо. А що ж голуб? А голуб теж колись був хлопцем. У діда й баби були донька і син. Вони любили доньку, а сина не любили, і врешті зарізали його. Донька закопала братові кісточки під столом, поливала їх, і з них вилетів сизий волохатий голуб. Він сів на жердині і розповів, що його зарізали батько та мати. Є в народі і перекази про те, як із людей поставали звірі. Наприклад, ведмідь колись був мірошником. Колись давно, як Бог зі святим Петром ходили по землі, мірошникові замахнулося налякати Бога. Він вивернув кожуха хутром наверх, одягнув і сів під мостом. Увечері, як Господь ішов із Петром через міст, мірошник вискочив з-під мосту та й заревів по ведмежому. «Бодай же ти ревів віднині й до віку», – сказав Бог. Від тих слів кожух переріс до мірошника, і він таким чином став ведмедем. В іншій версії розповідають, що ведмедями стали злий чоловік і його жінка, які вдяглися у вивернуті кожухи і хотіли з-під мосту налякати Петра та Павла. Мотив перетворення людей на ведмедів дуже нагадує причину, через яку бог Вакх, тобто Діоніс, перетворив тіренських моряків на риб. Вакх просив їх завести його на острів Наксос, а вони обдурили його і повезли в інше місце. За це в них виросли хвости й плавники, і вони стали рибою. Часто трапляється чути в народній оповіді, як люди ставали вовкулаками. Один наймит якось підгледів, як його господар перекинувся за клуною через пеньок, став вовком та й побіг у ліс. Наймит і собі перекинувся через той пеньок, став вовком та й побіг слідом. Довго бігав він із вовками та вже й не знає, як йому знову стати людиною. Хоч він бувало й прибігав на двір і жалібно дивився господареві в очі, та собаки одразу проганяли його у ліс. Але господар таки здогадався, перекинув його через пеньок у зворотній бік, і той знову став парубком та впав господареві в ноги. Сам же він став худий, як тріска, і весь пошарпаний собаками. Ще розповідають, як якось чоловіки заночували в чагарях. Полягали вони спати, аж чують, що щось за возом зітхає по-людськи. Наступного дня поїхали вони додому, коли озираються, а за ними біжить вовк, худий як дошка, та дивиться їм у вічі так жалібно, аж голову кладе на віз. Чоловіки кинули йому м'яса, він не їсть, а от коли кинули йому шматок хліба, то він схопив його і побіг у чагарник. Приїхали вони додому, а їм один дід і розказує, що в селі зник один парубок і, кажуть, став присадкуватим вовком. Також є в народі України і слід віри в переселення людських душ після смерті. Одна знахарка підгледіла, як маленька дитина встала з колиски, перетворилася на маленького бородатого дідка, виїла всю страву з горщиків у печі і знову лягла в колиску. Дідок зізнався, що він уже був і рибою, потім зробився пташкою, комашкою і звіром, та й знову став людиною.
В описаних метаморфозах ми бачимо, що головним мотивом найзначніших перетворень була якась неправда або велике нещастя. Дівчина Ганна тоне в морі і розчиняється в природі через якусь велику кривду від двох неодружених братів, про яку пісня не згадує. Іваненко та Іванівна стали квітками через те, що взяли шлюб не по правді, тобто через інцест. Син став явором, бо його прокляла мати. Донька прилітає до матері зозулею, бо втікає від гіркого життя на чужині. Сироти стають зіллям від рук лихої мачухи, а з Яничка й Ганусі виростають Розмарин та Лілія, бо їх карала лиха мати і їхнє кохання було нещасливим. А як вам те, що на могилі безневинно вбитого хлопця виростає калина і зроблена з неї сопілка грає про його безвинну смерть? У тих метаморфозах один мотив – неправда і безвинна смерть молодої гарної дівчини чи хлопця, а їхні люті вороги не чужі, а свої, рідні люди. Такий головний мотив метаморфоз схожий на ту причину, через яку світлий Бог, замучений темними силами, до речі, не зовсім чужими для нього, а рідними силами однієї природи, змінюється в інші форми і розчиняється в частинках природи. А мотивом перетворення людей на звірів, що дуже варіюються в народних казках, була зміна форми хмар на небі, ворогів світлого Бога. Метаморфози української народної поезії мають коріння в давній пантеїстичній релігії. Коли вже сам Бог світу розпався і став всесвітом, то й людина, як мікрокосм, так само може змінюватися у будь-які форми. Змінюючись на інші форми, людина тільки повертається в рідні для неї форми світового життя, звідки її й вивела на світ сила життя. У давні часи людина не відрізняла себе від звірів, від птахів, навіть від дерев і квіток, і дивилася на природу, як і на саму себе. І тепер народ вірить, що всі звірі й птахи колись говорили людською мовою. Розповідають, що один чоловік уночі перед Різдвом підслухав у загороді, як віл сказав волу: «Лягаймо спати, бо завтра будемо господаря ховати». Чоловік так перелякався, що прийшов у хату і одразу помер. А про одного чумака розповідають, що він, ставши в степу на перепочинок, свиснув і до нього злізлися гадюки. Він накидав їх повний казан і поставив на вогонь варити. Зливши двічі воду, чумак засипав у юшку пшона і зварив куліш, наївся і звелів Наймитові помити казанок. Наймит бачив усе те і не втерпів, вишкріб ложку каші та й з'їв. І сталося з ним диво. Чує він, що в степу вітер колише траву, а трава говорить: «Я від такої хвороби допомагаю, а я від такої». Йде Наймит запрягати волів, а вони й кажуть: «О, йде вже запрягати нас у ярмо». Пантеїстичний мотив зробив для українського народу всю природу живою, розумною, такою, що говорить і думає. Саме тому в українських піснях дівчина розмовляє із зорями та місяцем, квічає голову зорями, наче квітками, просить поради в дерева, прихиляється на чужині до явора замість батька, а до тополі як до матері. І саме тому український козак розмовляє з конем-товаришем, просить орла перенести вісті до милої, до родини в Україну, та чує, як у степу могили розмовляють із вітром. Майже в кожному куплеті пісні береться образ із природи і прирівнюється до кожної думки та до слова козака і дівчини. Квіти, зілля, пташки, вода, небо з зорями, місяцем і сонцем – усе це прирівнюється до людських думок, до горя і радості, до сліз і до сміху. У колядках до нашого часу зберігся дуже давній погляд народу на самий акт створення світу. В них ясно описується, що світ створили два голуби. Колись то було спочатку світа, не було ні неба, ні землі, лише синє море, а серед моря та два дубойки. Сіли впали два голубойці, два голубойці.
Давайте розберемо ці вірші. Насамперед, ще до початку світу, коли не було ні неба, ні землі, ми бачимо тільки синє море, а серед моря два дуби. В інших варіантах колядок говориться про зеленого явора, але в українських піснях явором часто називається дуб. Це дерево відіграє велику роль у колядках та щедрівках, і про нього згадується навіть у веснянках та купальських піснях. У деяких піснях це дерево зветься сосною, що стоїть серед двору. Цитата «Вся від срібла ясна, від золота красна». Іноді воно зветься тонким великим деревом із широким листям, зверху кучерявим. На тому дереві золота рязка, золота кора та перлинна роса. Воно зветься райським деревом із 3 верхівками і пливе на якихось ріках або по якомусь морю. У тому дереві корабель, а в кораблі сидить панна. На тому чудовому дереві сидять 2, а часом і 3 голуби, але найчастіше в колядках говориться, що на тому дереві сидить сивий сокіл і в'є собі гніздо на вершечку. Сокіл в'є і перевиває своє гніздо знизу барвінком та бадиллям, обкладає гострим терном, всередині вимощує цвітом калиною, а зверху щирим золотом. Серед гілля того дерева рояться в бортях бджоли, а під деревом живуть чорні бобри та лисиці. На гілках сидить сива зозуля та ластівка, з дерева капає роса, а з тієї роси утворюються криниці. Таке світове дерево серед широкого моря з такими міфічними атрибутами переносить нас у сиву давнину індоєвропейського міфічного світогляду. Таке дерево з такими самими прикметами знали ще давні індійці, воно в них звалось фіговим деревом. Воно росло корінням догори, аж на 3-му найвищому небі вічного світла, спускаючи гілля через синє небо і через небо хмар і туману. З його листя капає амріта, небесний солодкий напій. Під тим деревом ростуть цілющі трави і живуть праведні душі. На тому дереві тримаються всі світи, і з того дерева боги збудували небо та землю. Зверху на дереві сидять 2 пташки, а на гілках сидять інші птахи і п'ють з нього солодкий сік. Сам же бог Агні ховається між гілками того дерева. У зендській, тобто давньоперській міфології говориться про таке саме дерево, на якому зверху сидить птах, схожий на орла, а другий птах сидить під деревом, збирає насіння і пускає його на воду, щоб вода рознесла його по всьому світу. Під тим деревом росте біле зілля, з його соку добувається небесний напій сома, що дарує здоров'я і безсмертя. У скандинавській Едді говориться про світове дерево ясен, Ікдрасіль, що розпустив гілля на весь світ. З-під його коріння течуть священні джерела, з листя капає роса, на гілках сидять гадюки, олені і білка, а зверху сидить орел. Слов'янська міфологія ледве пам'ятає про таке дерево, а сербська поезія змішує світове дерево з біблійним деревом життя. Світове дерево в українських піснях – це образ хмар, що вкривають усе небо. Перлинна роса, золота рязка, бджоли в бортях і криниці під деревом – це метафори дощу і роси, тих небесних напоїв, що дають життя природі. Синє море, широкий двір, серед якого росте світове дерево – це символ небесного синього простору, де плавають хмари. Птахи і звірі на гілках світового дерева – це символ вітрів, які допомагають множити життя в природі, розносячи всіляке насіння по світу. Найвищу роль на світовому дереві відіграють 2 голуби і сивий сокіл. Соколине гніздо на вершечку дерева звите з таких матеріалів, які в українській поезії слугують міфологічними символами світла. Калина своїм червоним цвітом скрізь у піснях є символом краси і світла. Як ви вже знаєте, терен та терновий вогонь відіграють велику роль в українській міфології як знаки блискавки або сонячного проміння. Таку саму роль він мав і в індійській міфології. У Ведах розповідається про бога Індру, який якось перекинувся на сокола і хотів украсти з хмар небесний напій. Сторож того напою погнався за ним і вистрілив у нього. Із сокола впало на землю збите перо і кіготь, а з них на дереві виросли тернові колючки. Щире золото, яким укрите зверху соколине гніздо, слугує символом світла або сонця. Сам сокіл, що має своє позолочене гніздо на вершечку світового дерева, це образ світлого божества, давнього громовика Індри. До того ж, з варіантів колядок можна пересвідчитися, що 2 голуби – це не прості птахи. В одній колядці мовиться, що 2 голубочки знялися, полетіли, крилечками всі степи вкрили, голосами весь світ звеселили і ліси заглушили. Та й самі вони кажуть, що вони не прості голуби, а 2 янголи. В іншій колядці говориться, що в церкві перед Богородицею зацвіла рожа, а з тієї рожі пташок виникає, не є то пташок, лем сам милий Господь.
На дереві, аналогічному світовому дубу, згідно з однією колядкою, висить колиска, а в колисці лежить Боже дитя, яке колише мати і забавляє його яблучком. Це дитя горде, воно грає на музичному інструменті і гарно співає. Разом із дитиною на тому самому дереві сидить сокіл. Потім прилетіли орли, взяли Боже дитя і понесли його на небеса. У колядках часто трапляється, що птахи будують навіть дивну церкву з 3 віконцями, яка слугує емблемою світу. З усього цього ми бачимо, що міфічні птахи, 2 голуби і сивий сокіл – це світлі божества вогню, блискавки, грому або сонця. Вони живуть на самому високому небі, на вершечку світового дерева, понад хмарами у небесному просторі. Ці міфічні голуби створили світ, вони заснували небо із сонцем та місяць із зорями, створивши їх із синього або золотого камінця, а землю з дрібного піску. Синій і золотий колір у міфології слугують метафорами світла, а дороге каміння означає зорі, з яких лється, як з алмазів, світло. З цього ми бачимо, що головними елементами, з яких світле божество заснувало світ, були світло і твердий елемент. А світове дерево, на якому сиділи голуби, як символ небесної води, вказує ще на 3-й початковий елемент, з якого створився світ – на воду. Мотивом для такого міфу про створення світу, певно, була громова й дощова літня хмара, поверх якої то сяє сонце, як золоте й вогняне гніздо міфічного сокола, то блищить блискавка, з якої капає на землю перлинна роса дощ. І все це дає життя природі, розбуджує її від мертвого сну після зими і кличе до невтомного руху до вічно нового життя. В Україні трапляються народні оповіді про початок світу, в яких, окрім християнського впливу, видно слід дуалістичного погляду, тобто віри у 2 рівносильні сили. Цей погляд, ймовірно, занесений в Україну з болгарськими книжками Богомильської єресі. Сама прозаїчна форма цих легенд показує, що вони не такі давні, як ті космогонічні колядки, про які ми згадували раніше. Ось як розповідає легенда. Задумав Господь створити світ і каже до найстаршого янгола Сатанаїла: «А що, архангеле мій, ходімо творити світ?» «Ходімо, Боже», – каже Сатанаїл. От вони й пішли над море, а море таке темне, наче справжня безодня. Бог і каже до Сатанаїла: «Бачиш ту безодню? Іди на саме дно та дістань мені жменю піску, та гляди, як будеш брати, то скажи про себе: беру тебе, земле, на ім'я Господнє». «Добре, Боже», – каже Сатанаїл і пірнув у саму безодню, на самий пісок. Та стало йому заздрісно. Ні, думає, додам я і своє ім'я, нехай буде разом і твоє, і моє. І бере він пісок та й каже: «Беру тебе, земле, на ім'я Господнє і своє». Тільки почав виносити, а вода йому той пісок з рук і змиває. Він знову затискає жменю, але де вже Бога обдурити? Виринув він із моря, а піску як і не було. «Не жартуй, Сатанаїле», – каже Господь, «іди знову та не додавай свого імені». Пішов знову Сатанаїл та знову промовив: «Беру тебе, земле, на ім'я Господнє і своє», і знову піску не стало. Аж за 3-м разом сказав уже Сатанаїл: «Беру тебе, земле, на ім'я Господнє». І поніс він пісок та не стискав жмені, несе на долоні, щоб вода стікала. Взяв Господь той пісок, ходить по морю та й розсіває, а Сатанаїл тим часом давай облизувати свою руку, хоч трохи, думає, сховаю для себе за щокою, щоб потім собі землю збудувати. Господь розсіяв усе і питає: «А що, Сатанаїле, нема більше піску?» «Нема, Боже», – відповідає Сатанаїл. «То треба благословити», – каже Господь. Та й поблагословив Бог землю на всі 4 сторони, і земля почала рости, а те, що було в роті у Сатанаїла, теж собі росте, а щоку розпирає. Бог і каже: «Плюнь, Сатанаїле». Той почав плювати і харкати, і де він плював, там виростали гори, а де він харкав, там виростали скелі. Ось через що в нас і земля нерівна. Також кажуть, що ті скелі та гори, хто знає скільки б росли, якби Петро та Павло не закляли їх, тож вони вже й не ростуть. Далі Господь і каже до Сатанаїла: «Тепер лише б посвятити землю, але нехай вона собі росте, а ми відпочиньмо». «Добре, Боже», – каже Сатанаїл. І лягли вони собі спочивати. Господь спочиває, а Сатанаїл і думає, як би це землю собі забрати.
Підхопив він Бога та й біжить, щоб кинути його у воду. Біжить, а моря нема. Кинувся на північ, і там води не видно. Кидався він на всі 4 сторони світу, ніде нема моря, скрізь земля. Побачив він, що нічого не вдіє, приніс Бога на те саме місце та й сам біля нього лягає. Полежав Сатанаїл трохи та й будить Бога, каже: «Вставай, Боже, землю святити». Ще розповідають, що Бог створив із того піску, що чорт виніс із води під нігтями, стільки землі, щоб їм обом можна було лягти. От лягли вони поруч, Бог на схід сонця, а чорт на захід. Коли чортові здалося, що Бог заснув, нечистий почав його пхати, щоб він упав у море та втопився, але земля далеко розсувалася на схід. Тоді чорт пхає Бога на захід, потім на південь і на північ, і скрізь земля розсувалася далеко й широко, створюючи суходіл. Бог устав і пішов на небо, а чорт за ним. Почув він, що янголи славлять Бога на небі піснями, та й захотілося йому й собі створити стільки ж духів. Обливши лице й руки водою, він бризнув позад себе і натворив стільки чортів, що янголам вже й місця не вистачало на небі. Тоді Бог звелів Іллі громовержцю пустити на них грім та блискавку. Поки Ілля гримів, дощ лив 40 днів і 40 ночей, а разом із дощем падали з неба й всі чорти. Кажуть, ще й до цього часу багато їх блукає попід небом вогнем, і лише тепер вони долітають до землі, мається на увазі як метеорити. Як ми бачимо у цих народних оповіданнях християнського хіба що імена Бога і Сатанаїла. В їхній основі лежить дуалізм, накладений на давніший пантеїстичний ґрунт. До речі, зверніть увагу, що і Бог, і Сатанаїл обидва вічні і рівні між собою. Бог радиться з Сатанаїлом і просить його творити з ним світ не як свого слугу, а як рівного собі. При цьому чорт аж надто поводиться з Богом за панібрата. Бог створює землю, так би мовити, чертячими руками, посилаючи його в безодню за піском. І чорт встигає вкласти й свою частку в діло творення, бо створює гори й скелі. Бог натворив собі янголів, щоб його славили на небі, а чорт собі натворив чортів, бо, певно, хотів і собі слави. У тих оповіданнях ми ясно бачимо слід богомильських дуалістичних ідей, занесених із Малої Азії маніхейськими єретиками, котрі самі взяли їх із давньої дуалістичної релігії персів. Тут ми помічаємо світлого Ормузда, що створив світлих духів і все, що є гарне і добре на світі, і впізнаємо темного Арімана, що й собі натворив темних духів і зіпсував пишне діло Ормузда, накидавши у світ пітьми, зла і усякого бруду. Зайшовши в Болгарію, богомильство швидко розійшлося по всій Південній Європі, зайшло і в Україну за апокрифічною забороненою літературою. Однак, незважаючи на пізніший дуалістичний елемент, ми все ж і тут впізнаємо найдавнішу пантеїстичну основу. Те широке світове море, на якому плаває Господь і чорт, так само як на морі або на широкому просторі плаває світове дерево із золотим гніздом зверху та міфічними птахами. Господь тут – це той самий сивий сокіл або два голуби, бо він створив землю так само, як і вони, з піску. Тут тільки ні з сього, ні з того доданий чорт, запозичений з іншої системи. Він поставлений тут замість самого світового дерева і позначає собою небесні грізні хмари, тобто темні зимові сили, що змагаються на рівні зі світлими силами, тобто з Богом. Саме тому чорт у народних оповіданнях сидить у морській піні і пищить, як пищить чи свистить вітер у хмарах. А потім він створює гори і скелі, котрі в міфології слугують символами хмар. Ті гори і скелі все ростуть і ростуть, як ростуть на небі хмари, доки не закриють усього неба. Він тріпає руками і створює собі слуг, так як із дощових хмар капає дощ і падає на землю. Український народний переказ про створення людини, людської душі і тіла такий самий, як і в міфології інших індоєвропейських народів. У колядках говориться, що людей розмножив по світу птах. Цей птах вилітає з тієї рожі квітки, що зацвіла над Дівою Марією і зветься просто Божою силою. Тут колядкова Діва Марія заступила місце давньої богині сонця, і сама рожа слугує емблемою сонця, а міфічний птах – це емблема вогняного божества, грому і блискавки. За народним українським переказом люди пішли від пеньків.
Можна припустити, що з пенька постало виключно тільки тіло людини, бо ми знаходимо слід давньої віри, що людська душа – це вогонь. Також відомо в Україні є казка про те, як чоловік узяв собі за куму смерть. Якось прийшов чоловік до своєї куми в гості, десь під землю, аж у куми повнісінька хата свічок. Декотрі свічки тільки-но почали горіти, а декотрі вже догоряли. «Що то за свічки?» – питає чоловік у куми, а вона й каже: «Кожна людина, яка тільки є на світі, має тут свою свічку. Як вона тільки народиться, свічка запалюється, як свічка гасне, вона вмирає». «А де ж моя свічка?» – питає чоловік. Смерть показала йому на маленький недогарок, і тоді чоловік почав просити, щоб вона збільшила йому свічку. «Чи пам'ятаєш, що ти взяв мене за куму за те, що я живу по правді?» – сказала йому смерть. І недогарок згас, а чоловік одразу помер. На те, що людське тіло постало з дерева, натякає одна казка про Івасика Телесика. До речі, ім'я Івасика Телесика, ймовірно, походить від слова тесля або теліпати. Дід та баба, не маючи дітей, зробили собі колиску і поклали в неї деревинку. Баба все колихала колисочку та співала пісні, а наступного дня з тієї деревини став син Телесик або Тельпужок. У міфології перській, скандинавській, грецькій і римській ми тим часом теж знаходимо, що люди постали з дерева та вогню. Греки вірили, що третє людське плем'я Зевс створив із ясена, а римляни думали, що люди постали з твердого дуба та з пеньків. У Ведах говориться, що перша людина Яма народилася від блискавки, а грецький Прометей украв небесний вогонь і впустив його в тіло першої людини. На думку про створення людського тіла з дерева, а людської душі з вогню, навело людей небесне явище грому й блискавки в літніх хмарах. Саме звідти розливається початок життя в природі, де в небесному світовому дереві життя, тобто у хмарах, запалюється свічка світового життя і божественна іскра – блискавка. Недарма ж і колядковий громовик створює світ, викресливши його копитами свого дивного коня зі скелі. І тут ми бачимо ту саму ідею про початок світового життя, як і про початок людського життя. Блискавка в черговий раз б'є у хмару і викресує з неї життя. Ну а на цьому все, друзі. Дякую, що додивилися чи дослухали відео до кінця. Нагадаю, що у коментарях дякувати варто не мені, а чудовій праці Івана Левицького. Я лише читач, як і усі, а от спадщина пана Левицького житиме вічно, поки живе в нашому серці та нашій пам'яті. Взагалі, боротьба світла із темрявою – це наш з вами одвічний сюжет. Колись наші предки вірили, що чорти крадуть сонце і землю, а сьогодні ми бачимо, як сучасні чорти, тобто російські окупанти, намагаються вкрасти нашу землю і наше внутрішнє світло. Але, як і у давніх міфах, у нечисті, друзі, кінець завжди один – у пеклі. Як завжди, підписуйтесь на канал, щось пишіть, щось тисніть, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. Ну а якщо вам сподобалось настільки, що хочеться підтримати канал фінансово, то зробити це можна тут на YouTube, ставши спонсором, або на платформі Buy Me Coffee, QR-код на яку ви зараз бачите на моєму обличчі. Нехай світло прадавнього сонця завжди перемагає темряву. Пам'ятаємо своє, шануємо своє і нищимо ворогів. Мирного вам неба, слава Україні та смерть російським окупантам.